Шри Чайтанья Чаритамрита, Мадхья Ліла, глава 20. Господь Шри Чайтанья Махапрабху навчає Санатану Госвамі науки про абсолютну істину. Наведений далі короткий огляд даної глави подає Бхактівінод Такур у своїй Амріта Праваха Бхаш'ї. Шіла Санатана Госвамі, що його Наваб Хусейн Шах вкинув до в'язниці, отримав від Рупи Госвамі звістку про подорож Шри Чайтанья Махапрабху до Матхури. Тоді Санатана Госвамі підкупив наглядача в'язниці солодкими словами, благаннями і хабарем. Давши тюремнику 7000 золотих монет, Санатана Госвамі вийшов на свободу. Він перебрався через Гангу і втік. З ним пішов один із його слуг Ішана, взявши із собою 8 золотих монет. Дорогою до Бенареса Санатана Госвамі та його слуга зупинились на ніч у невеликому заїзді. Корчмар знав, що Санатана Госвамі та його слуга мають 8 золотих монет і вирішив їх убити, щоб забрати гроші. Маючи такий намір, Корчмар привітав їх, наче почесних гостей. Однак Санатана Госвамі запитав слугу про те, скільки вони мають грошей, і віддав 7 золотих монет Корчмарю. Тоді той перевів їх через гори і вивів на шлях до Варанасі. Дорогою Санатана Госвамі зустрів у Хаджіпурі свояка Шіканту. Шікант, почувши про всі поневіряння Санатани Госвамі, допоміг йому. Нарешті Санатана Госвамі прийшов до Варанасі і став перед дверима Чандрашекари. Чайтанья Махапрабху покликав його і звелів переодягнутись, щоб він виглядав як пристойна людина. Санатана Госвамі використав для вбрання старий одяг та панаміши. Свою дорогу накидку він незабаром обміняв на подерту ковдру. Чайтанья Махапрабху був цим глибоко задоволений. Завдяки тому Шрі Санатана Госвамі отримав знання про абсолютну істину від самого Господа. Спочатку вони обговорювали предвічне природне становище живих істот. І Шрі Чайтанья Махапрабху пояснив Санатані Госвамі, що жива істота – це одна з енергій Господа Крішни. Далі Господь пояснив шлях відданого служіння. Описуючи абсолютну істину, Срі Крішну, Господь розглянув Браман, Параматму і Бхагавана, а також поширення Господа, що звуться Сваямрупа, Тадекатма та Авейша, і що їх поділяють на окремі форми Вайбхава та Прабхава. Так Господь описав численні форми Верховного Бога особи. Також він описав втілення Бога у матеріальному світі, як оце Пуруша-аватари, Манвантара-аватари, Гуна-аватари і Шактявеша-аватари. Також Господь розповів про різні періоди віку Крішни, як оце Бал'я та Пауганда, і про різні розваги, що відповідають цим періодам. Він пояснив, що, досягнувши юності, Крішна проявив свій постійний образ. Так Срі Чайтанья Махапрабху пояснював і описував все Санатані Госвамі. Текст 1. Ванде нантадбутайшваріям Шрі Чайтанья Махапрабхум Нічопіят прасадацят Бхакти-шастра правартака. Я шанобливо схиляюсь перед Шрі Чайтаннею Махапрабху, що володіє безмежними, дивовижними багатствами. З його милості навіть той, хто народився як найнижчий серед людей, може поширювати науку відданого служіння. Джая джая Шрі Чайтанья, джая Нітянанда, джая Двайта Чандра, джая Гора Бхакта Врінда. Хвала, хвала Господу Шрі Чайтанья Махапрабху. Хвала, хвала Нітянанді Прабу. Хвала, хвала Шрі Адвайті Ачар'ї. Хвала, хвала всім відданим Шрі Чайтанья Махапрабху. Коли Санатана Госвамі сидів у Бенгалії у в'язниці, прийшов лист від Шріли Рупи Госвамі. Пояснення. Шріла Бхактівінод Такур зазначає, що цей лист Рупи Госвамі до Санатани Госвамі згадує автор вступу до Удбхата Чандрики. Шріла Рупа Госвамі написав Санатані Госвамі із Бакли. Його лист повідомляв, що Шрі Чайтанья Махапрабху йде до Матхури, і там було сказано: «Ядупате квагата матура пурі рагупате квагато тара кошала іти вічиндя курушва манастирам насадидам джагадиття вадхарая». Де ділось Матурапурі, в якому жив Ядупаті? Де ділась північна Кошала, в якій жив Рагупаті? Зміцни розум цими думками, міркуючи. Цей Всесвіт невічний. Патріпая саната нанандіта гойла, джаван раккак пасако гітела гіла.
Коли Санатана Госамі отримав від Рупи Госамі цього листа, він дуже зрадів. Він одразу ж пішов до наглядача в'язниці, що був м'ясоїдом, і звернувся до нього з наступними словами. Тумі екадінда пірамага бак'яван кераба корана шастри ачетома раг'ян. Санатана Госамі сказав в'язничному наглядачеві мусульманину. Дорогий пане, ти свята людина і улюбленець долі. Ти досконало знаєшся на явних писаннях, як оце Коран та інші святі книги. Екабанді чаре джадіні джадарма декія сансара гайдетаре мукта корена госія. Якщо хто-небудь згідно з релігійними засадами звільняє зумовлену душу чи в'язня, його також звільняє від матеріального рабства Верховний Бог-особа. Пояснення. З цих слів видно, що Санатана Госамі, колишній міністр Наваба, піддурював мусульманського тюремника. Тюремник мав щонайбільше звичайну освіту, якщо взагалі її мав, і, звісно, ніхто не вимагав від нього знання піднесених духовних істин. Але Санатана Госамі, щоб йому догодити, хвалив його як великого вченого, що досконало знався на писаннях. Тюремник був неспроможний заперечити і сказати, що він ніякий не вчений, бо коли людину підносять до високого становища, вона вважає себе цілком достойною цього. Санатана Госамі правильно описував наслідки духовної діяльності, а тюремник вирішив, що той говорить про своє звільнення з в'язниці. У матеріальному світі не діють незліченні зумовлені душі, яких Майя ув'язнила, полонивши чуттєвими насолодами. Жива істота настільки зачарована принадами Майя, що навіть свиня задоволена своїм зумовленим життям. Майя проявляє дві форми енергій, якими вона покриває живі істоти. Одна зветься пракшипатміка, а друга – аваранатміка. Коли хтось вирішив вибратися із матеріального ув'язнення, пракшипатміка шакті – та форма ілюзорної енергії, що приваблює увагу живої істоти до якихось інших речей, спонукає її далі жити зумовленим життям і повністю задовольнятися чуттєвими насолодами. Через вплив іншої форми ілюзорної енергії, аваранатміка, жива істота відчуває задоволення, навіть якщо не діє в тілі свині чи хробака у випорожненнях. Звільнити зумовлену душу з матеріального рабства дуже важко. Такий сильний вплив ілюзії – Майі. Навіть коли Верховний Богособа сам сходить, щоб звільнити зумовлені душі, прохаючи їх віддатись йому, вони не відгукуються на заклик Господа. Тому Шрі Санатана Госамі сказав, якщо хтось, так чи інакше, допомагає іншому здобути свободу від пут Майі, він одразу ж завойовує прихильність Верховного Богособи. Господь Крішна каже у Бхагавадгіті 18.69 «Начатас ман манушєшу кащін ме прікриттама бавітана ча ме тасмад ан'я прятаробхуві». Найбільша служба, яку можна робити для Господа, це намагатись вливати віддане служіння у серце зумовленої душі, щоб та звільнилась від зумовленості. Шіла Бхактівінод Такур сказав, що вайшнава оцінюють за його проповіддю, тобто за тим, як він переконує зумовлену душу стосовно природи її вічного становища, названого тут ніджадхармою. Вічне становище живої істоти – це служити Господові. Отож, допомогти комусь звільнитися від матеріального рабства означає пробудити в ньому приспане розуміння того, що він вічний слуга Крішни. Дживара сварупагой Крішнера нітядас. Далі Господь сам пояснюватиме це Санатані Госамі. Пурве амі томар корі ячі упакар, тум'яма чарі коро, прати упакар. Санатана Госамі вів далі. Раніше я стільки для тебе зробив, тепер я в скруті. Будь ласка, зроби мені взаємну послугу, випусти мене. Панча сахасра мудра тумі коро ангікар, пуньярта дуї лабга, хойбе томар. Ось 5000 золотих монет. Будь ласка, візьми їх. Звільнивши мене, ти матимеш і нагороду за праведний вчинок, і матеріальний зиск. Отож, ти отримаєш вигоду відразу з двох боків. Так Санатана Госамі переконував тюремника. Той відповів. Послухай, но, шановний пане, я б і радий тебе відпустити, але боюсь правителя. Санатана Госамі відповів. Тобі нічого боятись.
Наваб поїхав на південь. Якщо він повернеться, скажи йому, що Санатана пішов випорожнитись на берег Ганги і, щойно побачив Гангу, відразу вскочив у неї. Скажи йому, я довго шукав його тіло, але не знайшов ніякого сліду. Він стрибнув у воду з кайданами, тож, мабуть, він потонув і його знесло течією. В тебе немає жодних підстав для страху, бо я не залишусь у цій країні. Я стану старцем і піду до Мекки. Санатана Госвамі побачив, що м'ясоїд ще не задоволений. Тоді він висипав перед ним 7000 золотих монет. Коли м'ясоїд побачив монети, він повабився на них і погодився. Тої самої ночі він розкув Санатану і допоміг перебратись через Гангу. Так Санатана Госвамі вийшов на волю. Однак він не міг іти битим шляхом, що починався від фортеці. Він ішов день і ніч, аж нарешті дістався гористої Паттари. Діставшись Паттари, він зустрів там одного землевласника і смиренно попрохав, щоб той провів його через гори. Із цим господарем тоді жив досвідчений знавець хіромантії. Він зрозумів становище Санатани і прошепотів на вухо господарю такі слова. «У цього Санатани є 8 золотих монет». Почувши це, хазяїн зрадів і сказав Санатані Госвамі. «Вночі я зі своїми людьми переведу тебе через гори, а зараз звари собі їсти і пообідай». Сказавши це, хазяїн дав Санатані зерна, щоб той зварив собі їсти. Після того Санатана пішов до річки і умився. Санатана постився вже 2 дні, тому тепер зварив собі їсти і поїв. Однак, як колишній міністр Наваба, він замислився над ситуацією. Санатана був міністром і тому чудово знався на дипломатії. Отож він задумався, чому це корчмар виявляє до мене таку шану? З цими думками він звернувся із запитанням до свого слуги на ім'я Ішана. Санатана запитав у слуги, «Ішано, здається, що ти маєш при собі якісь цінності». Ішана відповів, «Так, в мене є 7 золотих монет». Почувши це, Санатана Госвамі вилаяв слугу. «Навіщо ти взяв з собою це передвістя смерті?» Тоді Санатана Госвамі взяв 7 золотих монет в руку і пішов до господаря. Простягнувши монети, він сказав, «Ось у мене є 7 золотих монет. Будь ласка, візьми їх і, як велять релігійні заповіді, переведи мене через гори. Я урядовий в'язень і не можу йти битим шляхом. Ти зробиш праведний вчинок, якщо візьмеш ці гроші і ласкаво переведеш мене через гори». Розплившись в усмішці, корчмар сказав, «Ще до того, як ти мені їх запропонував, я знав, що в твого слуги є 8 золотих монет. Сьогодні вночі я б тебе вбив і забрав гроші. Дуже добре, що ти сам мені їх запропонував взяти. Тепер на мене не ляже такий гріх. Ти мене дуже втішив своїм вчинком. Я не візьму ці гроші, а переведу тебе через гори просто задля праведного вчинку». Санатана Госвамі відповів, «Якщо ти не візьмеш гроші, то хто-небудь інший вб'є мене за них. Ліпше б ти взяв їх і врятував мене від небезпеки». Після того, як вони дійшли на тому згоди, господар дав Санатані Госвамі запровідників 4 охоронців. Всю ніч вони йшли лісовою стежкою і так перевели його через гори. Перебравшись через гори, Санатана Госвамі сказав слузі, «Ішано, я гадаю, в тебе щось залишилось від тої суми грошей». Ішано відповів, «У мене ще є 1 золота монета». Тоді Санатана Госвамі сказав, «Візьми цю монету і повертайся до себе додому». Розпрощавшись із Ішаною, Санатана Госвамі пішов далі один із дзбаном у руці. Покритий самою тільки подертою накидкою, він позбувся будь-яких турбот. Так Санатана Госвамі все йшов, аж нарешті дістався Хаджіпури. Надійшов вечір, і Санатана Госвамі сів у якомусь саду. У Хаджіпурі жив один добродій на ім'я Шіканта, що був чоловіком сестри Санатани Госвамі. Він перебував там на урядовій службі. Шіканта мав із собою 300 тисяч золотих монет, які йому дав імператор для закупки коней. Шіканта купував коней і посилав їх імператору. Сидячи на високому місці, Шіканта побачив Санатану Госвамі. Увечері Шіканта взяв із собою слугу і пішов із ним зустрітися. Зустрівшись, вони багато розмовляли. Санатана Госвамі докладно розповів про свій арешт і звільнення. Шіканта сказав Санатані Госвамі, «Лишись тут хоча б на 2 дні і вдягнися як порядна людина. Скинь цей брудний одяг». Санатана Госвамі відповів,
Я не затримуюсь тут навіть на хвилину. Допоможи мені, будь ласка, переправитись через Гангу. Я піду негайно. Шіканта турботливо дав йому вовняну ковдру і допоміг перебратись через Гангу. Так Санатана Госвамі пішов далі. За кілька днів Санатана Госвамі дістався в Варанасі. Почувши, що туди також прийшов Шрі Чайтанья Махапрабху, він дуже зрадів. Санатана Госвамі пішов до оселі Чандрашекара і сів під дверима. Зрозумівши, що він там, Шрі Чайтанья Махапрабху звернувся до Чандрашекара. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Біля твоїх дверей сидить відданий. Будь ласка, поклич його». Чандрашекар вийшов, але не побачив під дверима вайшнава. Коли Чандрашекар повідомив Господові, що біля його дверей немає ніякого вайшнава, Господь запитав його: «А хоч хто-небудь є біля твоїх дверей?» Чандрашекар відповів: «Там є старець-мусульманин». Шрі Чайтанья Махапрабху відгукнувся: «Будь ласка, приведи його сюди». Тоді Чандрашекар звернувся до Санатана Госвамі, що сидів під дверима: «Старче, зайди, будь ласка, тебе кличе Господь». Санатана Госвамі дуже зрадів, почувши цей наказ, і зайшов у дім Чандрашекара. Щойно побачивши Санатана Госвамі на подвір'ї, Шрі Чайтанья Махапрабху кинувся йому назустріч. Обійнявши його, Господь поринув у любовний екстаз. Щойно Шрі Чайтанья Махапрабху доторкнувся Санатани Госвамі, Санатану переповнила екстатична любов. З дрожем у голосі він сказав: «Господи, не торкайся до мене». Притиснувшись плечем до плеча, Шрі Чайтанья Махапрабху і Санатана Госвамі не переставали плакати. Дивлячись на це, Чандрашекар не міг надивуватись. Схопивши Санатану Госвамі за руку, Шрі Чайтанья Махапрабху завів його до середини і посадив на підвищенні поряд із собою. Своєю трансцендентною рукою Шрі Чайтанья Махапрабху став обтрушувати пил з тіла Санатани Госвамі. І тоді Санатана Госвамі сказав: «Господи, будь ласка, не торкайся до мене». Господь відповів: «Я доторкаюсь до тебе, щоб очиститись самому, бо силою свого відданого служіння ти здатний очистити весь Всесвіт». Бхавадвіда Бхагавата Стірта Бхута Своям Прабо Тірти Курванді Тіртані Свантастена Гадабрита. Такі святі, як ти, самі є святими місцями. Завдяки своїй чистоті вони постійно подорожують з Верховним Господом і тому здатні очищувати навіть святі місця. Пояснення. Цей вірш промовив Магарад Юдіштіра, звертаючись до Відури, Шрімад Бхагаватам 1.13.10. Відура повернувся додому з прощі по святих місцях, і так Магарад Юдіштіра привітав свого святого дядька. По суті, Магарад Юдіштіра сказав: «Дорогий повелителю, Відуро, ти сам наче святе місце, тому що ти піднесений відданий. Такі люди, як ти, завжди носять Господа Вішну в серці. Ти здатний оживити всі святі місця після того, як їх осквернили своїми гріхами паломники». Грішник іде до святого місця, щоб очиститись. У святому місці багато святих людей і храмів Господа Вішну, однак його оскверняють гріхи численних відвідувачів. Коли до святого місця приходить піднесений відданий, він знешкоджує всі гріхи прочан. Через це Магарадж Юдіштіра вітає Відуру такими словами: «Піднесений відданий носить Господа Вішну у своєму серці і тому схожий на ходячий храм чи ходячого Вішну. Піднесеному відданому немає потреби ходити до святих місць, бо кожне місце, в якому він перебуває, освячується. Щодо цього Наротам Дас Такур каже: «Тірта ятра парішама кевала манера брама». Відвідане святих місць – це просто ще один різновид ілюзії. Якщо піднесеному відданому немає потреби ходити до святого місця, чому ж він таки йде туди? Відповідь у тому, що він йде туди очистити це місце. 58. Наме бхакташ чатурведі мад бхакташ вапачапрія тасмай деям тато граям сача пуджйоятаям. Господь Кришна сказав: «Нехай навіть людина великий вчений і знавець ведичної літератури, укладеної санскритом, її не визнають за мого відданого, якщо вона не виконує чистого відданого служіння. Проте нехай навіть людина народилась у родині собакоїдів, вона мені дуже дорога, якщо вона чистий відданий,
і її діяльність не мотивована бажанням насолоджуватись плодами праці чи омоглядними розумуваннями. Така людина гідна якнайбільшої шани, і від неї треба приймати все, що вона дає. Такі віддані гідні поклоніння так само, як я. Пояснення. Цього вірша уміщено у Харі Бхакті Віласі 10.127, яку склав Санатана Госвамі. 59. Віпрадвішад гунаюта даравіндана бхапада равінда вімукатшвапачам варіштам мані тадарпіта мановачане гітарта пранам понати саколам натубгурі мана. Нехай навіть особа народилась у браманічній сім'ї і має всі 12 браманічних якостей, якщо в неї нема відданості лотосовим стопам Господа Крішни, чий пупок скидається на лотос, вона нижча за чандала, який присвятив розум, слова, вчинки, статки і життя на служіння Господові. Просто народитись у браманічній родині чи мати браманічні якості ще не досить. Треба стати чистим відданим Господа. Швапача або чандал, який відданий Господу, звільняє не тільки себе, а й усю свою родину. Тим часом як браман, який просто має браманічні якості, але не відданий Господу, не здатний очистити навіть себе, а свою родину і поготів. Пояснення. Цього вірша промовляє Прахлад Махарадж у Шрімад-Бхагаватам 7.9.10. Браман повинен мати 12 якостей, як визначено у Махабараті. Дармасча саттям ча дамастапасча аматцар'ям хрісті такшана суя ягясча данам ча дріті срутам ча вратані вайдвадаша браманася. Браман повинен досконало дотримуватись релігійних засад. Він повинен бути правдивий і володіти своїми чуттями. Він повинен виконувати суворі аскези і бути безстороннім, скромним і терплячим. Він не повинен нікому заздрити, повинен вміти складати жертви і роздавати свої статки в пожертву. Він повинен бути непохитний у відданому служінні і обізнаний у ведах. Такі 12 якостей брамани. Бхагавад-гіта 18.42 так описує браманічні якості. Самодамастапа сочам кшантірар джавамейвача г'янам віг'янам астікям брамакарма собаваджам. Спокій, самовладання, аскетичність, чистота, терплячість, чесність, знання, мудрість та релігійність – ось якості, природні для діяльності браманів. У Муктапалатіці сказано «Шамодамастапа шаочам кшантярджава вірактаяга г'яна віг'яна сантоша саття стіккє двішадгуна» – врівноважений розум, приборкані чуття, аскетичність, чистота, терплячість, простота, відреченість, теоретичне і практичне знання, вдоволеність, правдивість і тверда віра у веди. Ось 12 якостей брамана. 60. Томадеккі томаспарші гайтомарагун сарвендрія палай шастрані рупан. Читання Махапрабу вів далі. Той, хто бачить тебе, доторкається до тебе, чи оспівує твої трансцендентні якості, увінчує досконалістю діяльність всіх чуттів. Такий присуд явлених писань. Це підтверджено у наведеному далі вірші із Харі Бхакті Судодаї 13.2. Акшно палам твадріша даршанам гітану палам твадріша гатра санга джіва палам твадріша кіртанам гі судурлабха бхагавата гі локе. Шановний вайшнаво, бачити таку особу, як ти – це досконалість зору. Торкатись до твоїх лотосових стіп – це досконалість чуття доторку. А підносити хвалу твоїм чудовим якостям – це справжнє призначення язика. Бо в матеріальному світі дуже важко знайти чистого відданого Господа. 62. Після того Шичатані Махапрабу сказав: «Дорогий Санатану, послухайно, Крішна дуже милостивий, і він рятує всі пропащі душі». 63. Магараурава гойте тома коріла удар крібара самудра Крішна гамбіра апар. Любий Санатано, Крішна врятував тебе від Магараурави, найглибшого пекла, в яке тільки можна потрапити.
Господь Крішна – це океан милості, і його дії сповнені глибокого змісту. Пояснення. У Бхагавадгіті 18.61 сказано «Ішвара сарабуданам гріддеше раджунатіштаті». Крішна перебуває в серці кожного, і його дії мають дуже глибокий зміст. Нікому не до снаги збагнути його діяння. Але коли Господь бачить щирість відданого в служінні, то допомагає йому, хоча той може і не розуміти перебігу подій. Якщо відданий рішуче налаштований служити Господові, Господь завжди готовий допомогти йому. «Дадамі буде йогам там, єй на маму паянті те». Ши читання Магапрабу каже Санатані Госвамі, що Господь дуже милостивий. Санатана Госвамі був міністром на службі Наваб Хусейн Шаха. Він постійно обертався в товаристві матеріалістичних людей, зокрема мусульман, м'ясоїдів. Хоча він близько спілкувався з ними, з милості Крішни він розчарувався в такому товаристві і покинув його. Шинівасачар'я каже «Тектатур намашейша мандалапати сренім садату чават». Крішна дав Санатані Госвамі достатнє знання, щоб той зміг покинути високе становище міністра. Розцінюючи своє матеріальне становище як дуже низьке, Санатана був ладний стати жебраком. Склавши високу оцінку діям Санатани Госвамі, Шрі Чайтанья Махапрабу похвалив його вчинок і подякував Крішні за його милість до Санатани. Санатана коге Кришна аміна гіджані амара удгара хейту томар кріпамані. Санатана відповів, я не знаю, хто такий Кришна. Якщо йдеться за мене, то я дістався з в'язниці на свободу тільки з твоєї милості. Ши Чайтанья Махапрабу запитав у Санатани Госвамі, як ти вибрався з в'язниці? Тоді Санатана описав спочатку до кінця всю історію. Ши Чайтанья Махапрабу сказав, «Я зустрівся з обома твоїми братами, Рупою та Анупамою, у Праязі. Вони пішли до Вріндавана». За вказівкою Ши Чайтанья Махапрабу, Санатана Госвамі познайомився з Тапан Мішою та Чандрашекаром. Тапан Міша запросив Санатану до себе на обід, а господь Чайтанья Махапрабу попрохав Санатану піти поголитись. Після того Ши Чайтанья Махапрабу гукнув Чандрашекару і попрохав, щоб той узяв Санатану Госвамі з собою і перемінив одяг, який був на Санатані. Тоді Чандрашекар привів Санатану Госвамі до пристойного вигляду. Він повів його омитись у Ганзі, а після того приніс йому новий одяг. Пояснення. У цьому вірші слід відзначити слова Бхадра Карая. Зі своїм довгим волоссям, вусами та бородою Санатана Госвамі скидався на даравешу, чи на хіпі. Шрі Чайтанья Махапрабу не припало до смаку, що Санатана Госвамі виглядає наче хіпі, і він одразу ж попрохав Чандрашекара влаштувати, щоб Санатана чисто поголився. Якщо хтось із довгим волоссям чи бородою хоче приєднатись до руху свідомості Крішни і жити з нами, йому теж слід поголитись. Послідовники Шрі Чайтанья Махапрабу не схвалюють довгого волосся. Ласкою Чайтанья Махапрабу Санатана Госвамі був врятований із пекельного становища – Магароурави. Магароурава – це пекло, до якого вкидають тих, хто вбиває тварин. Про це можна прочитати у Шрімад Бхагаватам 5.26 з 10 по 12. Сейва страсанатан накайла ангікар сунія прабурамане ананда апар. Чандрашекар запропонував Санатані Госвамі новий одяг, але Санатана відмовився його брати. Коли про це почув Шрі Чайтанья Махапрабу, він невимовно зрадів. Омившись опівдні, Шрі Чайтанья Махапрабу пішов до оселі Тапан Мішри обідати. Він узяв Санатану Госвамі з собою. Омивши стопи, Шрі Чайтанья Махапрабу сів обідати. Він попрохав Тапана Мішру нагодувати обідом і Санатану Госвамі. Тоді Тапан Мішра сказав, «Санатані ще треба зробити одну річ, тож він не може їсти зараз. Після того, як поїси ти, я дам рештки їжі Санатані». Поївши, Шрі Чайтанья Махапрабу ліг трохи спочити. Тоді Тапан Мішра підніс Санатані Госвамі рештки їжі Чайтанья Махапрабу.
Коли Тапан Мішра дав Санатані Госамі новий одяг, той не взяв його і натомість сказав: «Якщо ти хочеш дати мені якийсь одяг, то дай мені, будь ласка, свій старий ношений одяг». Коли Тапана Мішра дав Санатані Госамі ношене доті, Санатана відразу ж подер його, зробивши дві пари накидок та нижнього одягу. Коли Чайтанья Махапрабху представив Санатані Махараштрійського брамана, той відразу ж запросив Санатану Госамі повністю харчуватись у нього. Браман сказав: «Дорогий Санатану, доки ти будеш у каші, будь ласка, обідай у мене вдома». Санатана відповів: «Я харчуватимусь методом Мадукарі. Чому це я повинен повністю харчуватись в оселі одного брамана?» Пояснення. Слово «мадукарі» походить від слова «мадукар», яке позначає працю бджіл – збирачів меду, що літають від квітки до квітки. Мадукарі – це свята особа чи мандрівний монах, що в жодній оселі не бере повного обіду, а просить від дверей до дверей, беручи потроху з кожного дому. Так він не переїдає і не завдає господарям зайвого клопоту. Особа на зреченому ступені життя може прохати пожертви, але не готувати. Жебри такої особи не повинні обтяжувати сімейних людей. Бабаджі, тобто особи на рівні парамахамс, повинні харчуватись суто методом мадукарі. Це донині практикують у Вріндавані, де в багатьох місцях роздають милостиню. На жаль, у Вріндавані багато жебраків, які прийшли туди збирати милостиню, але не живуть за принципами Санатани Госвамі. Намагаючись наслідувати Санатану Госвамі, вони нічого не роблять і харчуються методом мадукарі. Справді, жити за прикладом Санатани Госвамі чи групи Госвамі майже неможливо. Ліпше харчуватись у храмі їжею, запропонованою Крішні, ніж силкуватись наслідувати Санатану Госвамі чи групу Госвамі. Юкта гаравігарася, юкта чештася кармасу, юкта свапна вабодася, його бавати дукага. Той, хто впорядкував свої звички щодо їди, сну, відпочинку та роботи, може полегшити всі матеріальні страждання, практикуючи йогу. Бхагавад-гіта 6.17. Ідеальний саннясі ретельно дотримується засад, за якими жили Госвамі. Радості Шичайтані Магапрабу не було меж, коли він помітив непохитну вірність Санатани Госвамі засадам саннясі. Однак він раз по раз поглядав на вовняну накидку, яку носив Санатана Госвамі. З цих частих поглядів Шичайтані Магапрабу на цю дорогу вовняну накидку Санатана Госвамі зрозумів, що Господь її не схвалює. Тоді Санатана Госвамі став міркувати, як її позбутись. З такими думками Санатана пішов на берег Ганги омитись. Прийшовши туди, він побачив бенгальського старця, що виправ свою накидку і розстелив її сушитись. Санатана Госвамі сказав цьому бенгальському прочанину: «Любий брате, зроби мені ласку, поміняй-но свою накидку на цю вовняну ковдру». Прочанин відповів: «Шановний пане, ти добропорядна людина, чому ти береш мене на глум? Навіщо тобі міняти дорогу ковдру на подерту накидку?» Санатана Госвамі сказав: «Я не глузую, я кажу правду. Будь ласка, візьми цю ковдру, а мені дай свою подерту накидку». Сказавши це, Санатана Госвамі поміняв ковдру на накидку, а тоді повернувся до Шичайтані Магапрабу з накидкою на плечі. Коли Санатана Госвамі повернувся, Господь запитав: «Де твоя вовняна ковдра?» Тоді Санатана Госвамі все розповів Господу. Шичайтанья Магапрабу сказав: «Я вже міркував про це. Господь Крішна дуже милостивий, і тому він забрав твою прив'язаність до матеріальних речей. Чому б це Крішна дозволив тобі залишати в собі останню крихту матеріальних прив'язаностей? Вилікувавши хворого, сумлінний лікар не дозволить лишатись навіть останнім проявом хвороби. Дуже суперечливо практикувати мадукарі і водночас носити коштовну накидку. Діючи так, людина втрачає духовну силу і стає предметом кпин». Санатана Госвамі відповів: «Верховний Господь врятував мене від гріховного життя матеріального існування. З його бажання тепер усунуто мою останню матеріальну прив'язаність». Дуже задоволений Санатаною Госвамі, Шичайтанья Магапрабу пролив на нього свою безпричинну милість.
З Господньої ласки Санатана Госамі отримав духовну силу, щоб задавати Господові запитання. Раніше Шрі Чайтанья Магапрабу ставив Рамананді Раю духовні запитання, а Рамананда Рай з безперечинної милості Господа давав належні відповіді. Тепер з Господньої милості Санатана Госвамі задавав Господові запитання, а Шрі Чайтанья Магапрабу особисто висвітлював істину. 97. Кришна сварупа мадгур'яй, сварья бхактіра сасраям, татвам санатана єса, кріпаю падідей саса. Шрі Чайтанья Магапрабу, верховний богособа, особисто навчав Санатану Госвамі щодо істинної сутності Господа Кришни. Він також розповів йому про кохання Господа, про його багатства і про смаки відданого служіння. Зі своєї безпричинної милості Господь сам пояснив це все Санатані Госвамі. Взявши в рота травинку і поклонившись, Санатана Госвамі схопив лотосові стопи Шрі Чайтанья Магапрабу і здійняв смиренну мову. Санатана Госвамі сказав: «Я народився в низькій родині, і все моє товариство складали ниці люди. Я сам пропащий і найниціший з людей. По суті, я впав у колодязь гріховного матеріалізму і провів у ньому все своє життя». Пояснення. Насправді Шрі Санатана Госвамі належав до родини браманів. Він належав до браманів громади Сарасвата, а отже був добре вихований і освічений. Якось уже сталося, що він став міністром у мусульманському уряді, і через це йому доводилось спілкуватися з м'ясоїдами, пияками та грубими матеріалістами. Санатана Госвамі вважав себе пропащим, бо в товаристві таких людей він також став жертвою матеріальної насолоди. Провівши отак життя, він зараз вважав, що змарнував цінний час. Ці слова, що описують шлях падіння в матеріальному світі, належать найбільшому авторитету у Гаудія Вайшнава Сампрадаї. Нині насправді до рівня ницої матеріалістичності існування скотився весь світ. Нині всі їдять м'ясо, п'ють, упадають за жінками, грають в азартні ігри і чого тільки не роблять. Люди намагаються насолоджуватись матеріальним життям, вдаючись до чотирьох основних гріхів. Вони впали дуже низько, але вони можуть врятуватися від наслідків гріха, якщо просто віддадуться лотосовим стопам Шрі Чайтанья Магапрабу. Апанарагіта-гіта кічуїна-джані грам'явівагарепандіт тайсаттамані. Я не знаю, що для мене корисно, а що шкідливо. Однак у щоденних стосунках люди називають мене вченим, і я навіть сам так про себе думаю. Кріпа корі джаде море, корі яча удар, апана кріпате кого картав ямар. Зі своєї безпричинної милості ти врятував мене від матеріалістичного способу життя. Тепер, з тої самої безпричинної милості, розкажи мені, будь ласка, який мій обов'язок? 102. Кеямі кейнеамай джарита патрай, іганахі джані кевонехі тохай. Хто я? Чому мене завжди турбують троїсті страждання? Якщо я цього не знаю, то як зможу зробити щось корисне для себе? Пояснення. Троїсті матеріальні страждання – це страждання, що їх завдають тіло та розум, взаємини з іншими істотами і природні лиха. Іноді ми страждаємо тілесно, коли нас лихоманить, іноді, коли помирає хтось із близьких, ми страждаємо морально. Страждань завдають нам також інші істоти. Серед живих істот деякі народжуються з зародку, деякі з яєць, деякі з поту, деякі з насіння. Страждання, яких завдають стихійні лиха, посилають вищі півбоги. Це такі нещастя, як суворі морози, чи блискавки, чи злі духи, що можуть переслідувати людину. Ці троїсті страждання супроводжують нас невідчепно і розставляють на нас небезпечні пастки. Падам-падам, я дві падам. Небезпека чигає на кожному кроці життя. Саджа садан таттва пучіте наджани, кріпа корі саба таттва когатова пані. Насправді я навіть не знаю, як запитувати про мету життя і про шлях, яким її можна досягнути. Будь ласка, яви мені свою милість,
і поясни мені ці істини. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: Господь Крішна дарував тобі всю свою милість. Отож, це все тобі відомо. Безперечно, для тебе троїстих страждань не існує. Ти наділений енергією Господа Крішни, тому, безперечно, це все знаєш. Однак, природа саду така, що він задає запитання. Хоча саду знає ці речі, задля суворого дотримання порядку він запитує про них. 106. Ачірадейва сарварта сіддятєйшам абіпсіта саддхарма сявабодхая єйшам нірбандінімати. Ті, хто прагне пробудити духовну свідомість і чий інтелект не відхиляється від цього ні на йоту, швидко досягають бажаної мети. Сумніву в тому немає. Цей вірш, зацитований із Нарадія Пурани, міститься у Бхактіра Самрита Сінду 1.2.103. Йогья патрахау тумі бхакти правертайте краме сабататва сунако гієто мати. Ти гідний поширювати вчення відданого служіння. Отже, слухай одну по одній всі істини відданого служіння від мене. Я розповім тобі про них. 108-109. Дживера сарупахой Кришнейра нитядас Кришнейра тататастасакти велабед пракас Сурьям сакіранджай чай агніджалачай Сабаві Кришнартин пракарасакти хой. Жива істота за своїм природним становищем – вічна слуга Крішни. Бо вона – межова енергія Крішни і прояв, що одночасно єдиний з Господом і відмінний від нього, як корпускула сонячного світла чи вогню. Крішна має три різновиди енергій. Пояснення. Шріла Бхактівінода Такур пояснює ці вірші наступним чином. Шрі Санатана Госамі запитав Шрі Чайтанью Махапрабху: «Хто я?» Господь відповів: «Ти – чиста жива істота, ти не є ані грубе матеріальне тіло, ані тонке тіло, що складене з розуму та інтелекту. Насправді ти – духовна душа, що вічно являє собою невід'ємну частку верховної душі Крішни. Отже, ти – його вічний слуга. Ти належиш до межової енергії Крішни. Існує два світи – духовний і матеріальний, і ти перебуваєш посередині між матеріальною та духовною енергіями. Ти зв'язаний із матеріальним і з духовним світом, тому тебе називають межова енергія. Твій зв'язок із Крішною полягає в тому, що ти одночасно єдиний з ним і відмінний від нього. Ти духовна душа і тому якісно єдиний із Верховним Богом особою, але дуже крихітна часточка духу і тому відмінний від Верховної душі. Отже, за своїм становищем ти одночасно єдиний із Верховним Духом і відмінний від нього. Це допомагає зрозуміти приклади сонця і корпускул сонячного світла або вогняного полум'я і крихітних часточок вогню. Кінець цитати. Пояснення цих віршів можна знайти також в Аді Лілі, 2 главі, 96 вірші. 110. Екадешасті тасья агнера джьотсна вістарін ята парасья бравана сакті статедам акілам джагат. Як світло вогню, розміщеного в одному місці, поширюється довкола, так енергії Верховного Богоособи Парабрамана поширюються всім Всесвітом. Це цитата із Вішнупурани 1.22.53. Кришна Расабаві Катіна Сакті Парінати Чітчакті Джива Сакті Армая Сакті. Господь Кришна володіє трьома природними трансформаціями енергії, які називають духовна енергія, енергія живих істот та ілюзорна енергія. Вішну шакти пара прокта кшетра гьяк'я тата пара авіддя карма сангьян'я трітія шакти рішяте. Первинна енергія Крішни – духовна. І так само духовна енергія, що зветься жива істота. Однак є ще й інша енергія, що її називають ілюзія і що складена з корисливої діяльності. Це третя енергія Господа. Це також цитата з Вішнупурани 6.7.61. Докладніше пояснення цього вірша можна знайти в Аді Лілі, 7 главі, 119 вірші.
Сактая сарабавана мачинтя генагочара я тото браманастасту саргадая бава сактая баванти тапатам срешта навакасья тушната. Усі твірні енергії, незбагненні для звичайної людини, спочивають у верховній абсолютній істині. Ці незбагненні енергії спричиняють творення, підтримання і знищення. О, найліпший з аскетів! Як вогонь має дві енергії – тепло і світло, так і для абсолютної істини ці незбагненні твірні енергії становлять природні атрибути. Це також цитата з Вішнупурани 1.3.2. Якшетрагя сактіса вештіта нріпасарвага самсарата панакілан авапнотятра сантатан. Царю, кшетрагя шакті – це жива істота. Хоча жива істота має змогу жити або в матеріальному, або в духовному світі, вона зазнає троїстих страждань – матеріального існування, потрапивши під вплив енергії авідії – незнання, яка покриває природне становище живої істоти. Цей і наступний вірші також взято з Вішнупурани 6.7.62.63. Та я дірогіта твача шакті кшетрагя самгіта сарвабути шобу пала таратам є навартати. Вкрита впливом незнання, істота живе в різних формах матеріального буття і тому буває відповідно більшою чи меншою мірою вільна від впливу матеріальної енергії, о царю. Апарая метастванням прокритим відіме парам дживабута махабаго я їдам дар'яте джагат. Поза цими нижчими енергіями, о міцнорукий Арджуно, існує також моя інша вища енергія. Вона складається з усіх живих істот, що використовують можливості матеріальної нижчої природи. Це вірш із Бхагавадгіти 7.5. Пояснення до нього можна знайти в Аділілі 7 главі 118 вірші. 117. Кришна булісей діва анаді багірмука атайва маятари дея сансарадука. Забувши Кришну, жива істота з непам'ятних часів приваблена до зовнішнього прояву. Тому ілюзорна енергія Майя завдає їй всіляких страждань у матеріальному бутті. Пояснення. Щойно жива істота забуває своє природне становище вічного слуги Крішни, вона одразу ж потрапляє в пастку ілюзорної зовнішньої енергії. Споконвічно жива істота становить невід'ємну частку Крішни і тому являє собою вищу енергію Крішни. Вона наділена крихітною енергією, по своїй суті незбагненною, і ця незбагненна енергія рухає тілом. Однак жива істота забула своє становище і тому потрапила в царину матеріальної енергії. Живу істоту називають межовою енергією, бо хоча вона за природою духовна, через забуття вона потрапила в царину матеріальної енергії. Отже, вона має змогу жити або в матеріальній, або в духовній енергії, і через це її називають межовою енергією. Перебуваючи на межі двох енергій, жива істота буває приваблюється до зовнішньої ілюзорної енергії, і так починається її матеріальне життя. Коли вона потрапляє до матеріальної енергії, вона стає підвладна троїстому часовому поділу – минулому, теперішньому та майбутньому. Минуле, теперішнє та майбутнє – це явища суто матеріального світу. В духовному світі їх немає. Жива істота вічна, і вона існувала ще до творення матеріального світу. На жаль, вона забула свої стосунки з Крішною. Це забуття живої істоти окреслено тут як анаді, тобто як таке, що існує з непам'ятних часів. Треба зрозуміти, що жива істота приходить у матеріальне буття через бажання насолоджуватись особисто як суперник Крішни. Кабу сварге утай, кабу нараке дубай, дандя данераджа, дженанадите чубай. В матеріальному зумовленому бутті жива істота іноді піднімається до вищих планетних систем і до матеріального процвітання, а іноді тоне, опускаючись до пекельних умов. Її становище достото схоже на становище злочинця, якого цар карає, то опускаючи під воду, то піднімаючи з води. Пояснення. У Брігад Араняка Упанішаді 4.3.16 сказано «Асанго яям поруша». Жива істота завжди вільна від скверни матеріального світу.
Той, хто не заражений скверною матерії і хто не забуває, що Крішна, його повелитель, відомий як Нітьямукта. Іншими словами, Нітьямукта – це той, хто вічно вільний від матеріального забруднення. Жива істота з розряду Нітьямукта з незапам'ятних часів завжди була відданим Крішні, і всі її зусилля скеровані на служіння Крішні. Отож, вона ніколи не забуває свого вічного становища слуги Крішни. Всі живі істоти, які забувають свої вічні стосунки з Крішною, перебувають під впливом матеріальної зумовленості. Відірвана від трансцендентного любовного служіння Крішні, істота змушена пожинати плоди своєї корисливої діяльності. Коли завдяки світській доброчинності вона піднімається до вищих планетних систем, вона вважає, що досягла дуже вигідного становища. Проте, коли зазнає покарання, вважає своє становище несправедливим. Так матеріальна природа нагороджує і карає живу істоту. Коли жива істота матеріально процвітає, це винагорода від матеріальної природи, а коли вона зазнає матеріальних злигоднів, це кара, яку їй визначила матеріальна природа. 119. Bhayam dvitiya binivesatasya dishada petasya viparyayo smritihi tanmayayato buddha abhajettam bhaktyaikayesham gurudeva tatma. Коли жива істота приваблюється до відокремленої від Крішни матеріальної енергії, її охоплює страх. Відчужена від верховного бога особи матеріальною енергією, жива істота розвиває світогляд, що цілковито розходиться з істиною. Іншими словами, замість того, щоб бути вічним слугою Крішни, вона стає суперником Крішни. Це називається віпар'я йоу смертігі. Щоб виправити цю помилку, людина, справді вчена і піднесена, поклоняється верховному богові особі як своєму духовному вчителю, божеству і джерелу життя. Вона поклоняється Господові, виконуючи безкорисливе віддане служіння. Пояснення. Цей вірш являє собою цитату із Шрімад-Бхагаватам 11.2.37. Це повчання, яке давав Каві Ріші, один з дев'яти святих, званих дев'ятьма йогендрами. Коли якось у Двараці Васудева Крішнин батько запитав у Деварші Наради про віддане служіння, той відповів, що раніше про це повчали царя Німі, правителя Відехи, дев'ять йогендр. Роз'яснюючи Бхагавата Дхарму, віддане служіння, Шрі Нарадамуні вказав на те, що зумовлена душа може звільнитись за допомогою любовного трансцендентного служіння Господу. Господь – це наддуша, духовний вчитель і святе божество всіх зумовлених душ. Крішна – не лише найсвятіше божество для всіх живих істот, а і гуру або чайтягуру – наддуша, що завжди дає живій істоті хороші поради. На жаль, жива істота нехтує настановами верховної особи. Внаслідок цього вона ототожнює себе з матеріальною енергією. Отож, її охоплює страх, який виникає через те, що вона вважає себе за матеріальне тіло, а речі, пов'язані з матеріальним тілом, за свою власність. Насправді, причина всіх результатів корисливої діяльності – це сама духовна душа. Але вона забула свій справжній обов'язок, і тому ці численні матеріальні наслідки, як оце страх чи прив'язаність, завдають їй прикрощів. Єдина рада на це – повернутися до служіння Господові. Тільки так можна врятуватись від незваних злигоднів, яких завдає матеріальна природа. 120. Саду шастра кріпає джади Кришнан мукахой сей джівані старе маятахаре чарай. Якщо з ласки святих осіб, які щиро проповідують настанови писань і допомагають людям розвивати свідомість Крішни, якась зумовлена душа розвиває свідомість Крішни, то Майя облишає цю зумовлену душу і та звільняється від її лабет. Пояснення. Зумовленою є та душа, яка забула, що Крішна – її вічний повелитель. Зумовлена душа, вважаючи, що насолоджується матеріальним світом, зазнає троїстих страждань матеріального існування. Святі особи, саду, вайшнави чи віддані Господа проповідують свідомість Крішни, спираючись на авторитет ведичних писань. Тільки з їхньої ласки в зумовленій душі прокидається свідомість Крішни. Істота, яка пробудилась, уже не прагне насолоджуватись матеріалістичним життям. Замість того вона присвячує себе любовному трансцендентному служінню Господові. У відданому служінні Господові вона байдужіє до матеріальної насолоди.
Бхакти парешану баво вирактир аньятра чай шатрика ека кала. Бхагаватам 11.2.42. Це критерій, який дає змогу визначити ріст людини у відданому служінні. Треба бути байдужим до матеріальної насолоди. Така байдужість свідчить про те, що майя справді надала зумовленій душі свободу від оманних намог насолоджуватись. Коли людина сягнула високого рівня свідомості Крішни, вона не стане вважати себе рівною Крішні. Щойно істота подумає, що може насолоджуватись матеріальними вигодами, вона опиняється в путах тілесних поглядів на життя. Однак, коли вона звільняється від тілесних поглядів на життя, вона може присвятити себе відданому служінню, що й становить її істинне становище свободи від лабет майі. Це все пояснено в наведеному далі вірші з Бхагавад-гіти 7.14. Дайві єша гуна маї, мама моя дуратя я, мам ейва є пропад'янти, маям етам тарантите. Подолати цю мою божественну енергію, що складається з трьох гун матеріальної природи, дуже важко. Але хто віддався мені, той легко здужає вийти з-під її впливу. 122. Майя мукта дживера нахісвата Кришна гьян, дживера крипая койла, Кришна веда пуран. Зумовлена душа не може відродити свідомість Кришни власними зусиллями. Але з безпричинної милості Господь Кришна створив ведичні писання та додатково до них літературу Пурани. Пояснення. Зумовлена душа перебуває під чаром ілюзорної енергії – майі. Завдання майі – тримати зумовлену душу в забутті щодо її справжнього зв'язку з Кришною. Тому жива істота, забувши свою справжню сутність духовної душі – брамана, замість того, щоб пізнати своє справжнє становище, вважає себе за породження матеріальної енергії. Згідно із Шрімад Бхагаватам 1.7.5 «Яя саммахиту джіва атманам тригунатмакам паропіманоте нартам таткритам чапіпад'яте». Перебуваючи під впливом цієї зовнішньої енергії, жива істота, хоча і трансцендентна щодо трьох гун матеріальної природи, вважає себе за породження матерії і внаслідок того зазнає матеріальних страждань. Це опис того, як майя впливає на зумовлену душу. Вважаючи себе за породження матеріальної енергії, зумовлена душа присвячує себе численним формам служіння матеріальній енергії. Вона стає слугою хіті, гніву, жадності та заздрості. Ось так істота перетворюється повністю на раба ілюзорної енергії. З часом спантеличена душа стає слугою умоглядних мудрувань, але в будь-якому разі вона залишається під покровом ілюзорної енергії. Зі своєї безпричинної милості та співчуття Кришна, втілившись як В'ясадева, уклав численні ведичні писання. В'ясадев – це Шактєвеша аватара Господа Кришни. Він зі своєї великої милості дарував ці твори, щоб пробудити зумовлену душу і повернути її до тями. На жаль, нині зумовлені душі перебувають під проводом демонів, які нехтують ведичною літературою. Хоча ці писання являють собою величезну скарбницю знання, люди читають замість них усілякий непотріб, який аж ніяк не допоможе їм вибратись із лабет майі. Мету ведичної літератури пояснено в дальших віршах. 123. Шастра гуру атма рупе апнаре джанан Кришна мора прабу трата дживер хоя гьян. Кришна навчає занурену в забуття зумовлену душу через ведичні писання, свідомого своєї суті духовного вчителя та над душу. Через них душа може зрозуміти Верховного Бога особу таким, який він є, і збагнути, що Господь Кришна – її вічний повелитель і спаситель, який рятує від лабет майі. Так душа може по-справжньому усвідомити природу свого зумовленого життя і шлях до звільнення. Пояснення. Забувши своє справжнє становище, зумовлена душа може скористатися допомогою шастри, гуру та наддуші в своєму серці. Кришна перебуває в серці кожного як наддуша. В Бхагавад-гіті 18.61 сказано: Ішвара сарабхутанам гріддеше раджуна тіштати брамаян сарабхутані янтрарудані майя. Верховний Господь перебуває в серці кожного Арджуно і керує блуканнями всіх живих істот, що наче сидять у машині, зробленій з матеріальної енергії. Втілившись як Шактєвеша аватара, В'ясадева,
Кришна вчить зумовлену душу через ведичні писання. Зовні Кришна проявляється як духовний вчитель і виховує зумовлену душу, сповнюючи її свідомістю Кришни. Коли в живої істоти прокидається її первинна свідомість Кришни, вона звільняється від пут матерії. Отже, Верховний Богособа завжди допомагає зумовленій душі трьома способами – через писання, духовного вчителя і на душу в серці. Господь – рятівник зумовленої душі і Верховний Господь всіх живих істот. Кришна каже в Бхагавадгіті 18.66 «Сарвадарман паріттяджа мам ейкам шаранам раджа агам твам сарапапебьо мокшайшямі машучага». «Покинь усі різновиди релігії і просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх гріхів. Не бійся». Цю саму настанову можна знайти в усіх ведичних писаннях. Кришну завжди представляють саду, шастра і гуру, а зараз по всьому Всесвіті шириться рух свідомості Кришни. Кожен, хто скористається з цієї нагоди, досягає звільнення. 124. Веда шастра коге самбанда відея прайоджан Кришна прап'я самбанда бхакти праптіра садан. Ведичні писання дають інформацію про вічні стосунки живої істоти з Кришною, і це позначають терміном самбанда. Знати ці стосунки і діяти відповідно до них – це абідея. Повернення додому, до Верховного Бога – це остаточна мета життя, і це називається прайоджана. 125. Абідея нама бхакти прейма прайоджан пурушарта сіромані прейма магадан. Віддане служіння, за якого чуття використовують на діяльні задля вдоволення Господа, називають абідея, бо це розвиває в істоті споконвічну любов до Бога, що становить мету її життя. Ця мета – найголовніша потреба живої істоти і найбільше багатство для неї. Такий шлях, що веде на рівень трансцендентного любовного служіння Господу. Пояснення. Перебуваючи в омані під покровом зовнішньої матеріальної енергії, зумовлена душа повністю поринає в різні форми задоволення чуттів. Матеріалістична діяльність покриває первинну свідомість Кришни живої істоти. Однак Кришна, як Верховний Батько всіх живих істот, хоче, щоб його діти повернулися додому до Бога. Тому він приходить особисто, щоб принести ведичні писання, як оце Бхагавадгіта. Він скеровує своїх довірених слуг, що служать йому як духовні вчителі і просвітителі зумовлених живих істот. Присутні в серці кожного, Господь дає живим істотам совість, яка допомагає їм визнати веди і духовного вчителя. Так жива істота може зрозуміти своє природне становище і свої стосунки з Верховним Господом. Як проголошує сам Господь у Бхагавадгіті 15.15, ведайща сарвер агамейва ведя. Вивчаючи веданту, можна повністю усвідомити свої стосунки з Верховним Господом і заснувати на цих стосунках свою діяльність. Так можна, врешті-решт, досягнути рівня відданого служіння Господеві. Пізнати Верховного Господа – це в найліпших інтересах живої істоти. На жаль, живі істоти забули, що це в їхніх найліпших інтересах. І тому Шрімад Бхагаватам каже «На те віду сварта гатім хі вішнум» – Бхагаватам 7.5.31. Всі хочуть досягнути найвищої мети життя. Але занурившись у матеріальну енергію, ми гайнуємо свій час за чуттєвим задоволенням. Вивчаючи ведичну літературу, суттю якої є Бхагавадгіта, людина приходить до свідомості Кришни. Тоді вона береться до відданого служіння, що зветься абідея. Коли жива істота справді розвиває любов до Бога, вона досягає остаточної мети прайоджани. Іншими словами, той, хто набув повної свідомості Кришни, досягнув досконалості життя. Кришна Мадурія Сейвананда Праптіракаран Кришна Севакоре Ара Кришна Роса Садан. Здобувши трансцендентне блаженство тісних взаємин із Кришною, істота служить йому і насолоджується смаками свідомості Кришни. Ігате дріштанта джайте дарідри рагаре сарвагя сідука декі пучає тагаре. Що до цього можна навести таку притчу. Одного разу до оселі злидаря прийшов вчений астролог і, побачивши його бідування, запитав його. Пояснення. Іноді, коли ми потрапляємо в скрутне становище, або коли хочемо знати майбутнє, ми йдемо до астролога чи до хіроманта. В зумовленому житті жива істота завжди страждає від троїстих злигоднів матеріального буття.
За таких обставин у неї виникає цікавість, яке її становище. Наприклад, Санатана Госвамі звернувся до верховного богоособи Шрі Чайтані Махапрабу, запитуючи про те, чому він страждає. Таке становище всіх зумовлених душ. Ми завжди страждаємо. І людина розумна природно починає цікавитись, чому це так. Така цікавість називається брахма-джигьяса. Аттато брахма-джигьяса. Веданта Сутра 1.1.1. Слово «брахма» тут означає ведична література. Людині слід звернутися до ведичної літератури, щоб дізнатися, чому зумовлена душа постійно страждає. Ведичні писання призначені для того, щоб звільнити зумовлену душу від злигоднів матеріального буття. Наведена в цій главі історія астролога Сарвагі та Злидаря дуже повчальна. 128. Тумикене дукки томарадче пітрідан томарена кагіло анятра чаріла дживан. Астролог запитав: «Чому ти нещасний? Твій батько був дуже багатий, але не розповів тобі про своє багатство, тому що помер десь на чужині». Як слова астролога Сарвагі сповістили Злидаря про його багатство, так ведичні писання радять людині розвивати свідомість Крішни, коли її цікавить, чому вона страждає в матеріальному світі. Слова астролога відродили зв'язок бідняка з багатством. Так само ведична література напучує нас, що насправді ми пов'язані з Шрі Крішною, Верховним Богом Особою. Пояснення. У Бхагавадгіті 7.26 Шрі Крішна каже: «Ведахам саматітані варта манані чарджуна бавішяні чабутані мамту ведана кащана». «О, Арджуно, я є Верховний Бог Особа, тож мені відомо все, що відбувалося в минулому, все, що відбувається тепер і все, що гряде. Я також знаю кожну живу істоту. Мене ж не знає ніхто». Отже, Крішна знає причину бідування зумовленої душі. Тому він сходить зі свого одвічного становища, аби навчати зумовлену душу і повідомити їй про те, що вона забула свої стосунки з Крішною. Крішна проявляє себе у взаєминах з оточенням у Вріндавані і на битві при Курукшетрі, щоб люди привабились до нього і повернулись додому до Бога. Також Крішна каже в Бхагавадгіті, що він володар всіх всесвітів, той, кому належить вся насолода, і друг кожного. Боктарам Ягатапасам, Сарвалокам Магешварам, Сугрідам Сарабутанам. Бхагавадгіта 5.29. Якщо ми відродимо свої споконвічні тісні стосунки з Крішною, це полегшить нашу скруту в матеріальному світі. Всі намагаються пристосуватись до скрутних умов матеріального буття, але основних проблем не вдасться розв'язати, якщо не встановити тісних стосунків із Крішною. 131. Хоча Злидар почув запевнення про батьків скарб, він не може його дістати за рахунок самого цього знання. Тому астрологу довелось розповісти йому також про засіб, яким той міг би цей скарб справді відшукати. Астролог сказав: «Скарб захований тут, але якщо ти копатимеш з півдня, піднімуться оси та шершні, і тобі не вдасться дістати його. Якщо ти копатимеш із заходу, то там вийде привид, який так тобі заважатиме, що твої руки так і не доторкнуться до скарбу. Якщо ти копатимеш на півночі, там виповзе велика чорна змія, що проковтне тебе, коли ти намагатимешся вирити скарб. Однак досить тобі трохи копнути землі на сході, і твої руки доторкнуться до горщика з багатством». Пояснення. Ведичні писання, до яких входять і Пурани, стверджують, що для різних рівнів зумовлених душ існують різні методи – кармаканда, гьянаканда, йогічні методи і бхакті-йога. Кармаканду тут порівняно до ос та шершнів, що просто покусають людину, яка вдасться до них по притулок. Гьянаканда – метод умоглядних розумувань, достатньо немов привид, що турбує розум. Йогу містичні вправи порівнюють до чорної змії, що ковтає людей, коли вони розвивають безособистісну кайвалью. Однак, якщо людина береться до бхакті-йоги, вона швидко досягає успіху. Іншими словами, завдяки бхакті-йозі руки людини доторкнуться до схованого скарбу без перешкод.
мета, до якої скеровують всі явлені писання і ведичні заповіді – це Крішна, як він каже сам у Бхагавад-гіті 15.15. «Ведайща сарве рагамейва ведя». Веди спонукають знайти Крішну і віддатись під притулок його лотосових стіп. А зробити це не дає змоги жоден ведичний метод, крім відданого служіння. Тому потрібно вдатись саме до нього. За Бхагавад-гітою 18.55 тільки шлях бхакти приводить до остаточного успіху. Бхактямам абіджанаті – це висновок вед. І тому той, хто серйозно шукає Крішну, верховного богоособу, повинен прийняти цей метод. Щодо цього Шіла Бхактисіданта Сарасваті Такур дає своє пояснення. Схід уособлює віддане служіння Господу Крішні. Південь уособлює метод корисливої діяльності – кармаканда, що веде до матеріальної вигоди. Захід уособлює г'янаканду – метод умоглядних розумувань, іноді званий також сідіканда. Північ уособлює метод поступового піднесення, який іноді називають системою містичної йоги. Досягти справжньої мети життя дає змогу тільки схід – віддане служіння. З півднем пов'язана корислива діяльність, що внаслідок неї істота накликає на себе кару Ямараджі. Коли людина йде шляхом корисливої діяльності, провідну роль в її житті грають матеріальні бажання. Тому наслідки цього методу порівнюють до ос та шершнів. Живу істоту жалять оси та шершні корисливої діяльності, і так вона життя за життям страждає в матеріальному світі. Ідучи цим шляхом, неможливо звільнитись від матеріальних бажань. Потяг до матеріальної насолоди не наситити ніколи. Тому круговерть, народжень та смертей триває без кінця, і духовна душа постійно страждає. Метод містичної йоги порівнюють до чорної змії, що впорскує в живу істоту отруту і проковтує її. Остаточна мета системи йоги – це стати єдиним із абсолютом. Це означає припинити особисте існування. Але невід'ємна духовна часточка верховного богоособи має вічне індивідуальне буття. Бхагавад-гіта підтверджує, що індивідуальна душа існувала в минулому, існує тепер і існуватиме як індивідуальність у майбутньому. Неприродні спроби стати єдиним із абсолютом являють собою самогубство. Неможливо знищити свою природу. Якщо охоронець багатств не дозволить нікому забрати багатство для своєї насолоди. Цей демон всіляко перешкоджатиме. Іншими словами, відданий покладається не на свої матеріальні засоби, а на милість Верховного Богоособи, що один може надати справжнього захисту. Це називається Рекшиш'ятіті Вішваса, чи за бенгальським віршем Бхактівіноди Такура в Шаранагаті, Авашія Роккібе Крішна, Вішваса Палана. Віддана душа повинна визнати, що її істинний захисник – Крішна, а не її матеріальні надбання. З огляду на це, істинною скарбницею живої істоти є віддане служіння Крішні. Коли істота приходить на рівень відданого служіння, вона завжди живе в розкошах у товаристві Верховного Богоособи. Того, хто відірваний від відданого служіння – ковтає чорна змія системи йоги, кусають оси та шершні корисливої діяльності, і внаслідок того він потерпає від матеріальних страждань. Іноді жива істота впадає в оману і намагається злитися воєдино з духовним буттям, бажаючи себе рівною з Верховним Богом особою. Це означає, що коли вона підніметься до духовного рівня, вона не знайде спокою і знову повернеться до матеріального рівня. Згідно з Шримад-Бхагаватам 10.2.32 «Яні равіндакшаві муктамані наства яста бхавада вішуда будая аруя кричри на парампадам тата патантядо надрита юшмаданграя». Такі люди можуть стати саньясі, але якщо вони не віддадуться під притулок лотосових стіп Крішни, то повернуться на матеріальний рівень і візьмуться за доброчинність. На цьому їхнє духовне життя закінчується. Ось що слід розуміти під твердженням про те, що їх ковтає чорна змія. 136. Айче шастра каге карма гьяна джагатяджі бхакти Кришна басагой бхакти танга бхаджі.
Явлені писання проголошують, що слід покинути корисливу діяльність, омоглядне пізнання і систему містичної йоги, а замість того взятись до відданого служіння, яким можна повністю вдовольнити Кришну. 137. Насадайте мам його на санкьям дарма удава насвадяє стапастя гоята бхактирма мораджита. Верховний богособа Кришна сказав: «Любий Удгаво, ні через аштанга-йогу, містичну систему йоги для опанування чуттів, ні через імперсональний монізм чи аналітичне пізнання абсолютної істини, ні через вивчення вед, аскези, роздачу милостині чи прийняття саньяси, не задовольнити мене так, як можна задовольнити мене, плекаючи безкорисливе віддане служіння мені». Це її наступний вірші зацитовано із Шрімад-Бхагаватам 10.14.20.21. Пояснення до цього вірша дано в Аді Лілі 17.76. Бхактяга мекая грахя срадхаятма приясатам бхакти пунати манништа свапакан апісамбават. Я дуже дорогий відданим та саду, і досягнути мене можна непохитною вірою та відданим служінням. Ця система бхакті-йоги, що поступово посилює прив'язаність людини до мене, очищує навіть того, хто народився серед собакоїдів. Сказати інакше, методом бхакті-йоги кожен може піднятись на духовний рівень. Атева бхакті Кришна праптіра упай абідея болітаре сарве шастра гай. З цього всього випливає, що віддане служіння – це єдиний спосіб прийти до Верховного Бога особи. Тому цей метод названо обідея. Такий присуд усіх явлених писань. Пояснення. У Бхагавадгіті 18.55 Господь Кришна каже: «Бхактя мам обіджанаті явам яща смітатвата тато мам татвато гятва вішати тадананторам». «Пізнати мене таким, як я є, як Верховного Богоособу, можна тільки відданим служінням. І тільки повністю усвідомивши мене за допомогою такої відданості, істота може ввійти у царство Бога». Мета життя полягає в тому, щоб позбутись матеріальної зумовленості і ввійти в духовне існування. Хоча шастри радять різним людям різні методи, Верховний Богоособа каже, що врешті-решт людина повинна стати на шлях відданого служіння, що забезпечує надійний духовний ріст. Віддане служіння Господові – це єдиний метод, який схвалює сам Господь. Сарвадарман паритяджа мам екам саранам раджа. Бхагавадгіта 18.66. Людині слід стати відданим, якщо вона бажає повернутися додому до Верховного Бога і здобути вічне блаженство. 140. Дане пайреджайче, сука бога палапай, сука бога гойте дука, апані палай. Коли хтось справді багатіє, він природно втішається всілякими насолодами. Від того, хто справді щасливий, всі біди втікають самі. Для цього не потрібні жодні додаткові зусилля. Так само завдяки бхакті в істоти прокидається приспана любов до Кришни. Коли вона досягає становища, в якому має змогу насолоджуватись товариством Господа Кришни, її матеріальному буттю, повторенню народжень та смертей, настає кінець. Дарідря наса бхавакай премер паланай према сука бога мукя праяджана гой. Мета любові до Верховного Бога не в тому, щоб дістати матеріальне багатство чи звільнитись від матеріального рабства. Істинна мета полягає в тому, щоб втвердитись у відданому служінні Господу і насолоджуватись трансцендентним блаженством. Пояснення. Результати відданого служіння – це, звичайно, не матеріальні вигоди і не звільнення від матеріального рабства. Мета відданого служіння – це вічно бути зануреним у любовне служіння Господові і насолоджуватись духовним блаженством цього служіння. Вважають, що людина живе в злиднях тоді, коли вона забуває Верховного Бога особу. Треба покласти край таким злидням. І тоді, само собою, настане кінець сповненому страждань матеріальному буттю. Коли істота відчуває смак служіння Кришні, вона сама собою звільняється від лабет матеріальної насолоди.
Немає потреби докладати якихось окремих зусиль для того, щоб прийшов достаток. Достаток і розкіш самі собою приходять до чистого відданого, навіть якщо він не бажає матеріального щастя. Веде шастри коге самбанда абідея прайоджан Кришна Кришна бхакти премати намагадан. З ведичних писань випливає, що Кришна – це осереддя всієї привабливості, а служити йому – це суть нашої діяльності. Досягнути рівня любові до Кришни – це найвища мета життя. Отже, Кришна, служіння Кришні і любов до Кришни – це три великі скарби. Осереддя всього привабливого, на що вказують всі явлені писання, починаючи з Вед, це Кришна. Коли істота здобуває довершене знання про нього, пута майі, ілюзорної енергії, розпадаються самі собою. В'ямогая чара чарасья джагатас татте пурана гамас там теам ейва гідейватам парамікам джалпанту калпавади сейданте пунар ека ейва багаван вишну самастагама в'япарешу вівейчана в'ятикарам нітешу ніщіяте. Існує багато різновидів ведичних писань та додаткової літератури – пуран. В кожному з них головним названо того чи іншого півбога. Мета цього в тому, щоб просто посіяти ілюзію серед рухомих та нерухомих живих істот. Нехай вони скільки завгодно тішаться такими вигадками. Однак, коли людина проаналізує всю ведичну літературу разом взяту, вона прийде до висновку, що один єдиний верховний богособа – це Господь Вішну. Мукья гуна вритті кімва анвая в'яті рейке ведера пратігя кевалкога є Кришнаке. Чи людина визнає ведичну літературу за непрямим тлумаченням чи за прямим словниковим значенням, остаточний висновок ведичної науки вказує на Господа Кришну. Кім віддати кімачаште, кім ануд'я вікалпаєт, ітясся гридаям локе, нан'юмандведа касчана, мам віддати бідате, мам вікалп'я поух'ятех'яхам, етаван сарваведарта, сабда астая мам бідам, мая матраману д'янте, пратишіддя прасідяти. Господь Кришна сказав, яка мета всіх ведичних писань? На кому вони зосереджуються? Хто об'єкт усіх наведених у них міркувань? Крім мене, цього не знає більше ніхто. Отож, знай, що всі ці писання спрямовані на те, щоб виокремити мене і проголосити мене. Мета ведичних писань – пізнати мене всілякими міркуваннями, заснованими або на словниковому, або на непрямому розумінні висловів. Усі розмірковують про мене. Суть усіх ведичних писань полягає в тому, щоб відрізнити мене від майі. Аналізуючи ілюзорну енергію, людина починає усвідомлювати мене. Тоді вона перестає розумувати про веди і приходить до мене, визнаючи мене за висновок вед. Так істота знаходить вдоволення. Пояснення. Ці два вірші взято із Шрімад-Бхагаватам 11.21, 42.43. Коли Удава запитав Кришну про ціль ведичних міркувань, Господь пояснив йому процес пізнання ведичної літератури. Веди складені з кармаканди, г'янаканди і упасанаканди. Той, хто проаналізує мету вед, зрозуміє, що наслідок, до якого приводить кармаканда, жертовна діяльність, це г'янаканда, умоглядне знання, а наслідок, до якого приводить умоглядне пізнання, це усвідомлення того, що остаточна мета полягає в поклонінні Верховному Богові особі. Коли людина приходить до цього висновку, вона повністю вдовольняється. Кришна расварупа ананта вайбава апарати чакти майя шакти джива шакти ар. Трансцендентна форма Господа Кришни безмежна і наділена також безмежними щедротами. Господь Кришна – володар внутрішньої енергії, зовнішньої енергії та межової енергії. Матеріальний і духовний світи – це перетворення відповідно зовнішньої і внутрішньої енергії. Отже, Кришна являє собою первинне джерело як матеріального, так і духовного проявів. Дашами дашамам лакшмям асрита асрая віграхам Срі Кришна кямпарам дхама джагад дхама намамітам. Десята пісня Шрімад-Бхагаватам
висвітлює 10-ту тему Верховного Бога-особу, що є притулком всіх відданих душ. Його ім'я – Срі Крішна, і він являє собою найвище джерело всіх Всесвітів. Я складаю йому шанобливі поклони. Пояснення. Це цитата з Баварта Діпіки, коментаря Шідари Свамі до Шімад Бхагаватам 10.1.1. У 10-й пісні Шімад Бхагаватам міститься опис Ашрая Татви Срі Крішне. Існує дві татви – Ашрая Татва і Ашіта Татва. Ашрая Татва – об'єктивна істина, тоді як Ашіта Татва – суб'єктивна. Лотосові стопи Господа Срі Крішне – це притулок усіх відданих, і тому Срі Крішну тут названо Парам Дхама. У Бхагавадгіті 10.12 сказано «Парам Рама Парам Дхама Павітрам Парамам Бхаван». Все перебуває під захистом лотосових стіп Крішни. У Шімад Бхагаватам 10.14.58 сказано «Самашитає падапаллава плава магат падам пун'яє сомурари». Вся магататва існує під захистом лотосових стіп Шрі Крішни. Все перебуває під захистом Шрі Крішни. І тому Шрі Крішну називають Ашрая Татва. Вся решта називається Ашіта Татва. Матеріальне творіння також називається Ашіта Татва. Свобода від матеріального рабства і духовний рівень буття – це також Ашіта Татва. Єдина Ашрая Татва – Крішна. На початку творення є Махавішну, Гарбудакашая Вішну і Кширодакашая Вішну. Вони також Ашрая Татва. Крішна являє собою причину всіх причин – Сарва Карана Каранам. Щоб досконало збагнути Крішну, треба аналітично розглянути Ашрая Татву і Ашіта Татву. Krishner Swarup Vichara Suno Sanatan Adaya Gyana Tattva Vraja Vrajendra Nandan. Санатано, послухай, но, про вічну форму Господа Крішни. Він – абсолютна істина, вільна від двоїстості, але він присутній у Вріндавані як син Нанди Магараджі. Sarva Adi Sarva Amshi Kishora Sekhara Chidananda Deha Sarva Sraya Sarveshvar. Крішна – це первинне джерело всього і сукупність усього сущого. Він проявлений як найліпший з юнаків, і його тіло складене цілковито з духовного блаженства. Він – притулок всього і повелитель кожного. Пояснення. Крішна – це джерело всіх вішну-татв, включно із Махавішну, Гарбодакашаєвішну і Кширодакашаєвішну. Він – найвища мета вайшнавської філософії. Все походить із нього. Його тіло цілковито духовне і є джерелом усього духовного буття. Хоча він джерело всього, йому самому джерела немає. Адвайта матчута манаді мананта рупам, ад'ям пурана порушам навайованам ча. Хоча він первинне джерело кожного, він завжди залишається квітучим юнаком. 154. Ішвара парама Кришна сачідананда віграха анадірадір говінда сарвакарана каранам. Крішна, що його звуть Говінда, верховний повелитель. У нього вічне, сповнене блаженство духовне тіло. Він – джерело всього, але йому джерела немає, тому що він – первинна причина всіх причин. Це перший вірш 5 глави Брама Самхіти. Своям Бхагаван Кришна Говінда Паранам Сарвайсварья Пурна Джанра Голока Нітядам. Предвічний верховний богособа – це Крішна. Його первинне ім'я – Говінда. Він сповнений всіх багатств, а його вічна обитель називається Голока Вріндаван. Ети чамшакала крипумса Кришнасту Бхагаван своям індрарів'якулам локам рідаянті юге юге. Всі ці втілення Бога є або довершені частки, або частки довершених часток Пуруша Аватар. Але Крішна – це сам верховний богособа. Через свої різні прояви він щоепохи захищає Всесвіт, коли світовий лад порушують вороги Індри. Це цитата із Шімад Бхагаватам 1.3.28. Дивіться також Аді Лілу, 2 главу, 67 вірш. Г'яна йога бхакти тіна садане рабасе, брама атма бхагаван тривіда пракасе. Є три різновиди духовних методів, якими пізнають абсолютну істину. Умоглядне філософствування, містична йога та бхакти-йога. Відповідно до цих трьох підходів, абсолютна істина проявляється як браман, параматма і бхагаван. 158. Веданті таттва відас таттвам'яджанам адваям брамейте параматмейте бхагаваніте сабдяте.
Вчені трансценденталісти, які знають абсолютну істину, кажуть, що вона являє собою недвоїсте знання і називається безособистісний браман, локалізована параматма і богособа. Пояснення. Це цитата із Шрімад-Бхагаватам 1.2.11. Ті, кого цікавить безособистісне сяйво брамана, невідмінне від верховного богоособи, можуть досягнути цієї мети умоглядним філософствуванням. Ті, кого приваблює практика містичної йоги, можуть досягнути локалізованого аспекту параматми. У Бхагавад-гіті 18.61 сказано «Ішвара сварабутанам грідеша раджунатіштаті» «Верховний богособа перебуває в серці як параматма. Він, як свідок, споглядає дії живих істот і дає їм дозвіл на їхні вчинки». Докладніше пояснення можна знайти в Аді Лілі, 2 главі 11 вірші. 159. Аспект безособистісного сяйва брамана, в якому немає розмаїття, це променисте сяйво тіла Крішни. Це скидається на сонце. Коли ми дивимося на сонце звичайними очима, воно здається просто сяйвом. 160. Яся праба праба ватоджа гаданда коти коти швашеша васудади вібуті біннам тад брама нішкала мананта машеша бутам говіндам аді порушам тамахам баджамі. Я складаю шану Говінді, предвічному Господові, володарю великої сили. Променисте сяйво його трансцендентного тіла – це безособистісний браман, що є абсолютний, довершений і безмежний, і що проявляє в багатьох мільйонах усесвітів безмежне розмаїття планет з їхніми різноманітними багатствами. Це вірш із Брамасамхіти 5.40. Пояснення можна знайти в Аді Лілі, 2 главі, 14 вірші. Параматма джанго тенго Кришна река амса, атмар атмагой Кришна, царва ватамса. Параматма, аспект над душі, це довершена частка верховного богоособи, першоджерела всіх живих істот. Джерело параматми – Кришна. Кришна ме нама вегі твам, атманам акілатманам, джагаддітая соп'ятра, дегіва, бхати майая. Знай же, що Кришна – первинна душа всіх атм, живих істот. Піклуючись про добро всього Всесвіту, він зі своєї безпричинної милості з'явився, наче звичайна людина. Він зробив це силою своєї внутрішньої енергії. Пояснення. Цього вірша взято із Шрімад-Бхагаватам 10.14.55. Парікшит Махарадж запитав Шукадеву Госвамі про те, чому Кришна був такий любий жителям Вриндавана, що любили його над своїх власних дітей і навіть над життя. Шукадев Госвамі відповів на це, що кожен дуже й дуже любить свою атму, душу, а надто ті живі істоти, які отримали матеріальні тіла. Однак ця атма, духовна душа, являє собою невід'ємну частку Кришни, тому Кришна дуже дорогий кожній живій істоті. Кожному дуже дороге його тіло. Кожен всіляко захищає тіло, тому що в тілі живе душа. Через тісний зв'язок душі і тіла, тіло для кожного має велике значення і кожному дороге. Так само всім живим істотам дуже і дуже дорога душа, тому що вона невід'ємна частка Кришни, Верховного Господа. На жаль, душа забуває своє природне становище і вважає себе просто тілом – деха атма будді. Через це душа потрапляє під владу законів матеріальної природи. Коли жива істота за допомогою інтелекту знову пробуджує в собі потяг до Кришни, вона розуміє, що вона не тіло, а невід'ємна частка Кришни. Сповнившись цього знання, вона вже не діє під впливом прив'язаності до тіла і всього з ним пов'язаного. Джанасья мого я магам маметі – матеріальне існування, в якому істота думає «я тіло, і ось це належить мені, також ілюзія». Свою прив'язаність слід скерувати знову на Кришну. Шрімад-Бхагаватам 1.2.7 проголошує «Васудеве Бхагавати Бхакти Йога Прайожита Джанаятя Шувайрагям Гянам Чаядагайтукам». До кожного, хто починає віддано служити Богові особі, Срі Кришні, самі собою безпричинно приходять знання і неприв'язаність до світу. 163. Атава Бхагунайте на ким гете на тапарджуна віштабьяхам ідам крицнам екам шенасті то джагат. Але, Арджуно, навіщо знати це все в подробицях?
Однією лише часткою себе я пронизую і підтримую весь цей Всесвіт. Цей вірш – цитата з Бхагавадгіти 10.42. Бхакти Бхагаване Ранубав Пурна Рупа Екай Біграхе Тангра Ананта Сварупа. Тільки діяльністю у відданому служінні можна збагнути всебічно досконалу трансцендентну форму Господа. Хоча він має одну форму, своєю верховною волею він може поширювати її в безмежну кількість форм. Верховний Богособа існує в трьох головних формах – Сваям-рупа, Тад-екатма-рупа та Авеша-рупа. Пояснення. Шіла Рупа Госамі описав Сваям-рупу в Лагу Бхагаватамріті Пурваканді 12-му вірші. «Ананья пекшія друпам Сваям-рупа саучяти». Форма верховного богоособи, що не залежить від інших форм, називається сваям-рупа – одвічна форма. Цю форму описано також у Шрімад-Бхагаватам 1.3.28. Кришнасту Бхагаван сваям. Кришна є первинна форма верховного богоособи. Кришна в образі пастушка у Вріндавані являє собою споконвічну форму богоособи – сваям-рупа, що підтверджує Брама-самхіта 5.11. Ішвара Парамакришна Саччідананда Віграха Анадірадір Говінда Сарвакаранакарнам. Немає нічого вищого за Говінду. Він – найвище джерело всього і причина всіх причин. Те саме сказано і в Бхагавадгіті 7.7, де Господь проголошує «Матта Паратарам Нанят» – немає істини вищої за мене. Форми Тад-екатма Рупа також описані в Лагу Бхагаватамріті. Пурваканда, вірш 14, Яд – Рупам тадабеде на сварупе навіраджате акриття дебір ан ядрік сата декатма рупака. Форми та декатма рупа існують одночасно з формою сваям рупа і невідмінні від неї. Водночас їхня зовнішність і конкретні дії здаються інакші. Кінець цитати. Форми та декатма рупа поділяють на дві категорії – свамша та віласа. Кришнані форми авеша також пояснені в Лагу Бхагаватамріті Пурва 18. Гьяна сактяди калая ятра вішча джанардана та авеша ніга дянте джіва ева махаттама. Живу істоту, яку Господь наділяє особливим знанням чи силою, називають авеша-рупа. Як сказано у читанні Чаритамріті Антя 7.11, Кришна Шакті Віна нагітара правартана. Не отримавши особливої могутності від Господа, відданий не може проповідувати святе ім'я Господа всім світом. Такий зміст терміна авеша-рупа. 166. Сваям рупа сваям пракаш дві рупе спурті сваям рупе ека Кришна бражі гопамурті. Первинна форма Господа сваям рупа проявляється у двох формах: сваям рупа і сваям пракаш. У первинній формі сваям рупа Кришну можна бачити як пастушка у Вріндавані. У своїй первинній формі Кришна являє себе в двох аспектах: прабхава та вайбхава. Свою одну первинну форму він поширює в багато, як то він зробив під час танцю Расаліла. Коли Господь одружився з 16108 жінками у Двараці, він поширив себе в багато форм. Ці поширення і поширення під час танцю Раса, як вказують явлені писання, називаються Прабхава Пракаша. Ці поширення Господа Крішни, Прабхава Пракаша, не такі, як поширення мудреця Саубгарі. Якби вони були такими самими, народу вони б не вразили. 170. Читрамбатай дадекейна вапуша югапат прита грігешу дв'яшта сагасрам стрія ека удавагат. Це дивовижно, як Господь Срі Кришна, що є один і іншого такого немає, поширив себе у 16 тисяч подібних форм і в різних палацах одружився з 16 тисячами царівен. Цей вірш промовив Нарадамуні в Шрімад-Бхагаватам 10.69.2. Якщо якась форма чи прояв прибирають іншого вигляду під впливом інших екстатичних почуттів, її називають вайбхава пракаш. Ананта пракаше Кришнер нагімурті бхеда, акарварана астра бхеди, намаві бхеда. Коли Господь поширюється в незліченні форми, форми ці невідмінні між собою, але через відмінності в зовнішності, кольорі тіла та зброї імена їхні різні. Ан'єча самскрітатмано відгіна бігіте на те яджантитван манаствам вай багумуртєка муртікам. У різних ведичних писаннях визначено правила та засади для поклоніння різним формам. Коли людина очищується за допомогою цих приписів, вона поклоняється тобі, верховному богові особі,
хоча ти проявляєшся в багатьох формах, ти один. Пояснення. Цей вірш зацитовано із Шрімад-Бхагаватам 10.47. У ведах сказано, що один стає багатьма – еко-багусьям. Верховний Богособа поширюється в різні форми – Вішну-татва, Джіва-татва і Шакті-татва. Ведичні писання визначають різні правила для того, щоб поклонятись цим різним формам. Якщо людина користається з ведичних писань і очищується, додержуючи їхніх приписів, вона в вищому розумінні поклоняється Верховному Богові особі – Кришні. Кришна каже в Бхагавад-гіті 4.11 «Мама вартману вартанте манушя парта сарваша». Поклонятись співбогам – це в певному сенсі поклонятись Верховному Богові особі. Але таке поклоняння названо авідіпурвакам – неправильним. Насправді поклоняння півбогам призначене для невельми розумних. Людина розумна бере до уваги слова Верховного Бога особи «Сарвадхарман паріттяджа мамекам саранам браджа». Той, хто поклоняється півбогам, не прямо поклоняється Верховному Господові, але, згідно з явленими писаннями, нема потреби поклонятись йому непрямо. Можна поклонятись йому безпосередньо. 174. Вайбав пракаш Кришнер Шибаларам Варнаматрабеда Саба Кришнера Саман. Перший прояв Кришненого аспекту Вайбава – це Шрі Баларамаджі. Шрі Баларам і Кришна відрізняються кольором тіла, але в усьому іншому Шрі Баларам рівний Кришні. Пояснення. Роз'яснюючи різницю між сваям-рупою та декатма-рупою, авешою, прабгавою та вайбгавою, Шіла Бхактівінод Такур наводить подальший опис. Спочатку Кришна має три типи тілесних рис. 1. Сваям-рупа – пастушок у Вріндавані. 2. Тад-екатма-рупа, що поділяється на свамшака та віласа. І 3. Авеша-рупа. Свамшака, тобто поширення особистої могутності, це 1. Карана-докашаї, Гарба-докашаї, Кширо-докашаї. І 2. Такі втілення, як риба, черепаха, вепр та нрісімха. Поширення віласа-рупа мають підрозділ прабгава, до якого входять Васудева, Санкаршана, Прад'юмна та Аніруда. Крім того, Віласа-рупа має підрозділ Вайбхава, куди входить 24 форми, включно з другими – Васудевою, Санкаршаною, Прад'юмною та Анірудою. Кожна з цих форм має по три поширення, разом 12. Ці 12 форм дають назву 12 місяцям року і 12 знакам тілики на тілі. Також кожна з цих чотирьох осіб Бога поширюється ще в дві форми і тому існують ще 8 форм, як оце – Пурушоттама, Ачіута і так далі. Разом ці 4 форми – Васудева і так далі, 12 форм – Кешава і так далі, і 8 форм – Пурушоттама і так далі – утворюють 24 форми. Ці форми мають різні імена відповідно до розміщення зброї, яку вони тримають у руках. Вайбао пракажджай чи дева кітануджа, дві буджа сварупа кабу, кабу гоя чатурбуджа. Приклад Вайбав Пракаші – це син Деваки. Іноді він має дві руки, а іноді чотири. Пояснення. Коли Господь Кришна народився, він з'явився поза лоном як чотирирукий Вішну. Тоді Деваки та Васудева піднесли йому молитви і попрохали його прибрати двурукої форми. Господь відразу ж прибрав двурукої форми і наказав перенести його до Гокули на протилежний берег Ямуни. Коли Господь має дві руки, цей його прояв називається Вайбава Пракаш, а коли він має чотири руки – Прабгава Пракаш. У своїй первинній формі Господь вбирається як пастушок і вважає себе за пастушка. Коли він проявляється як Васудева, син Васудева і Деваки, він має одяг і свідомість кшатрії – воїна. Якщо порівняти вроду, багатство, чарівність та дотепність розваг Васудеви – воїна і Кришни – пастушка, сина Магараджі Нанди – видно, що якості Кришни сповнені більшої насолоди. Насправді, коли Васудева просто бачить чарівність Говінди, він збуджується і в ньому прокидається трансцендентне жадання насолодитись цією чарівністю. Удгірнад бутамадурі парімалася бхіралілас'ями двайтам гандасамікшаян мухурасав чітріяте чарана Чейта кейлі куту галоттаралітам саттям саке мамакам яся прекша свару патам враджаваду саруп'ям анвічаті. Любий друже, цей актор виглядає, наче моє друге тіло.
наче на картині, він зображає мої розваги пастушка, що сповнені дивовижно привабливого солодкого чару та аромату, і що так любі дівчатам в раді. Коли я бачу такі вистави, серце моє аж заходиться. Я прагну цих розваг і бажаю прибрати подоби дівчат в раді. Цей вірш можна знайти у Валіта Мадгаві 4.19. Його промовляє Васудева у Двараці. Матурая джайче гандарван ритядарашане пуна дваракате джайче читрабілокане. Одного разу Васудева привабився до Крішни, коли побачив танець гандгарвів у Матхурі. Інший такий випадок був у Двараці, коли Васудева був вражений картиною, на якій був зображений Крішна. Апарікаріта пурва каща маткара карі спорату мамат гарі янеша мадгур'я пура ая махама піханта прекша ям лубда чета сараба самупа бхоктум кама єраді кейва. Хто може явити чарівність солодшу за мою, незвідано раніше і для всіх дивовижно? Ой, леле, навіть мій розум бетежиться, побачивши таку вроду. І навіть я жадаю насолоджуватись нею, як насолоджується Шрімаді Радарані. Цей вірш, який промовив Васудева у Двараці, також записав Шріла Рупа Госвамі у Лаліта Мадаві 8.34. Сей бабубінна басекі чубінна кар, баба вежа кар ті беде, таде катмана матар. Коли тіло Крішни виглядає дещо інакше, являючи інші трансцендентні емоції та форму, його називають тадекатма. До тадекатма рупи належать поширення для розваг віласа і особові поширення свамша. Отже, в тадекатма рупі існує два підрозділи. Серед різних розваг та особових поширень існують певні відмінності. Пояснення. Господні поширення віласа описано в подальшому вірші з Лагу Бхагаватамріти 1.15. Сарупам аннякарам я тасья бати віласата праєнатма самам шактя са віласа нігад'яте. Коли Господь своєю незбагненною енергією проявляє численні форми з відмінною зовнішністю, такі форми відомі як віласа віграха. Господні поширення свамша також описано в Лагу Бхагаватамріті 1.17. Таддрішо нюна сактім йо в'янакти свамша іріта саккаршана дірмаціадір ята таттацвадамасу. Коли певна форма Крішни невідмінна від первинної, але має менше значення і проявляє меншу могутність, вона зветься свамша. Приклади таких поширень свамша можна бачити в четверних формах Господа, що перебувають у своїх обителях, починаючи з Санкаршани, Васудеви, Прадюмни та Аніруди, а також у Пуруша-аватарах, Ліла-аватарах, Манвантара-аватарах і Юга-аватарах. 185. Форми віласа знову поділяють на дві категорії – Прабхава і Вайбава. Що ж до розваг цих форм, то їх безліч різновидів. Головні четверні поширення мають імена Васудева, Санкаршана, Прадюмна і Аніруда. Їх називають Прабалавілас. Баларам, що має таку саму первісну форму, що і Крішна, у Вріндавані також пастушок, а в Двариці також вважає себе нащадком кшатрійського роду. Колір його тіла та його одяг відмінні від Крішниних, і тому його називають Крішниною формою для розваг. Ші Баларам – це Крішнин прояв Вайбхава Пракаш. Він також проявляється у первинних четверних поширеннях – Васудеві, Санкаршані, Прад'юмні та Анірудзі. Це все поширення Прабхава Віласа з різними почуттями. Перше поширення чатурв'юхи, четверні форми, неперевершені. Ніщо з ними не зрівняється. Ці четверні форми – джерело незліченних інших четверних форм. Ці чотири форми Господа Крішни, форми Прабхава, призначені для розваг, вічно живуть у Двараці та Матхурі. З первісних четверних поширень проявляються 24 форми. Вони відрізняються між собою розміщенням зброї в їхніх чотирьох руках. Їх називають Вайбхава Вілас. 192. Пуна Кришна чатурв'юха лоя пурва рупе парав'юма мад'є бойсе нараяна рупе. Господь Кришна поширюється в подальші форми і досконало проявлений у парав'юмі, духовному небі, як чотирирукий Нарая, на якого супроводжують поширення первинних четверних форм. Пояснення. У вершині парав'йоми духовного неба розміщена Голока Вріндавана, яку поділяють на три частини.
дві частини, Матура і Дварака – це обитель Крішни, проявленого як Прабхава Віласа. Баларам, Вайбхава Пракаша Господа Крішни, вічно перебуває в Гокулі. З четверної Прабхава Віласи поширюються 24 форми Вайбхава Віласа. Кожна з цих форм має 4 руки, в яких по-різному тримає зброю. Найвища планета духовного світу – це Голока Вріндаван. І під цією планетою простягається духовне небо. У цьому духовному небі сам Крішна має 4 руки і перебуває в формі Нараяни. 193. Так, первісні четверні форми проявляються ще раз як друга низка четверних поширень. Обителі цих других четверних поширень покривають всі 4 сторони. Ці четверні форми поширюються ще в 3 форми, починаючи з Кешави. Це прояв ігрових форм. Кожна із форм чотирьох поширюється ще в 3, і ці нові форми, залежно від розміщення зброї, мають різні імена. Поширення Васудеви – це Кешава, Нараяна та Мадава. Поширення Санкаршани – це Говінда, Вішну та Мадусудана. Цей Говінда відмінний від первісного Говінди, бо він не син Магараджі Нанди. Поширення Прадюмни – це Трівікрама, Вамана та Шридхара. Поширення Аніруди – це Грішікеша, Падманаба і Дамодара. Ці 12 поширень являють собою панівні божества 12 місяців. Кешава – панівне божество Аграгаяни, Нараяна – панівне божество Пауші, панівне божество місяця Маг – Мадава, а панівне божество місяця Палгун – Говінда. Вішну – панівне божество Чайтри, а Мадусудана – панівне божество Вайшаки. У місяці Джейшта – панівне божество Трівікрама, в Ашадзі – божество Вамана, у Шравані – божество Шідгара, а в Бхадрі – божество Грішікеша. В місяці Ашвіна – панівне божество Падманаба, а в Картяці – Дамодара. Цей Дамодара відмінний від Рада Дамодари, сина Магараджі Нанди у Вріндавані. Ставлячи 12 знаків тілаки на 12 місць тіла, треба повторювати мантру, що складається з цих 12 імен Вішну. Під час щоденного поклоніння, коли відданий для очищення торкається водою різних частин тіла, слід повторювати ці імена. Пояснення. Ставлячи на тіло тілоку, треба повторювати наведену далі мантру, що складається з 12 імен Господа Вішну. Лалате кешавам дяє нараяна матодаре, вакша стаде мадавам ту говіндам канта купаке, вишном чадакшине кукшав бахауча мадосуданам, тривікрамам кандаре ту ваманам вама паршваке, шидарам вама бахав ту рішікешам ту кандаре, приштеча падмана бамча катям дамо дарам нясет. Ставлячи знак тілаки на чоло, треба згадувати Кешаву. Ставлячи знак тілаки на низ живота, треба згадувати Нараяну. Ставлячи знак тілаки на груди, треба згадувати Мадгову. А ставлячи знак тілаки на шийну впадину, треба згадувати Говінду. Ставлячи знак тілаки на правий бік живота, треба згадувати Господа Вішну. А ставлячи знак тілаки на праву руку, треба згадувати Мадусудану. Ставлячи знак тілаки на праве плече, треба згадувати Трівікраму. А ставлячи знак тілаки на лівий бік живота, треба згадувати Ваману. Ставлячи знак тілаки на ліву руку, треба згадувати Шідгару. А ставлячи знак тілаки на ліве плече, треба згадувати Грішікешу. Ставлячи знак тілаки на спину, треба згадувати Падманабу і Дамодару. Ей чаріджане рабіласмурті арашта-джан, танксабаранамако хісуну санатан. З Васудеви, Санкаршани, Прад'юмни та Аніруди проявляється ще 8 додаткових ігрових поширень. Санатано, послухай, будь ласка, їхні імена, які я тобі перелічу. 8 ігрових поширень – це Пурушоттама, Ач'юта, Нрісімха, Джанардана, Гарі, Крішна, Адокшаджа та Упендра. З цих 8 поширень двоє – це ігрові форми Васудеви, їхні імена Адокшаджа та Пурушоттама. Дві ігрові форми Санкаршани – це Упендра та Ач'юта. Ігрові форми Прад'юмни – це Нрісімха та Джанардана, а ігрові форми Аніруди – це Гарі та Крішна. Разом ці всі 24 форми являють собою головні господні ігрові форми Прабхава Віласа. Відповідно до розміщення зброї в їхніх руках вони мають різні імена. Серед них ті форми, які відрізняються одягом та зовнішністю, виділені як Вайбхава Віласа. Серед них Падманаба, Трівікрама, Нрісімха, Вамана, Гарі, Крішна та інші мають відмінний вигляд тіла. Васудева і решта троє – це Крішнані прямі ігрові форми Прабава. З цих четверних форм поширюється 20 ігрових форм. Кожна з цих форм панує над якоюсь із планет Вайкунти в духовному світі, починаючи зі сходу в послідовному порядку. В кожному з 8 напрямків є 3 різні форми.
Хоча всі вони вічно мають обителі в духовному небі, дехто з них перебуває в матеріальних всесвітах. У духовному світі є вічна обитель Нараяни. У верхній частині духовного неба є планета, що має назву Крішналока і що сповнена всіх багатств. Планета Крішналоки поділена на три частини – Гокула, Матура і Дварака. Господь Кешва вічно живе в Матхурі, а Господь Порушоттама, відомий також на ім'я Джаганат, вічно живе у Нілачелі. У Праязі Господь перебуває як Бінду Мадава, а в Мандара Парваті Господа знають як Шрі Мадусудану. Васудева, Падманаба і Джанардана мешкають в Анандарані. У Вішнуканчі є Господь Вішну, у Маяпурі Господь Гарі, а по всьому Всесвіті всілякі інші форми. Пояснення. Усі ці форми – це мурті, і їм поклоняються в храмах. Їхні імена – це Кешава в Матхурі, Порушоттама чи Джаганат у Нілачелі, Шрі Біндумадва в Праязі, Мадусудана в Мандарі і Васудева Падманаба та Джанардана в Анандарані, що лежить у Кералі, Південна Індія. У Вішнуканчі є Господь Варадарадж, а Господь Харі перебуває в Маяпурі, місці народження Господа Чайтані. Отже, в різних місцях по всьому Всесвіті у храмах стоять різні божества, даруючи відданим свою безпричинну милість. Ці всі форми божеств невідмінні від мурті в духовному світі Вайкунт. Хоча Арча Мурті, форма божества Господа для поклоніння, здається зробленою з матеріальних елементів, вона нічим не поступається духовним формам, які перебувають на духовних вайкунталоках. Однак божество у храмі видимо постає перед матеріальними очима відданого. Для зумовленої особи, що живе матеріальним життям, неможливо побачити духовну форму Господа. Щоб дарувати нам безпричинну милість, Господь являється як Арча Мурті і дає нам змогу бачити себе. Заборонено вважати Арчамурті зробленим із каменя чи дерева. У Падмапурані сказано: Арчі Вішна Шіладір Гурушу Нараматір Вайшнавейджати Будгір Вішнорва Вайшнаванам Калімаламатане Падатір Тембубуді Шрі Вішнорнам Німантре Сакалакалушахе Шабдесаман Небудгір Вішнау Сарвешваре Тадітара Самадір Ясява Наракіса. Ніхто не повинен вважати божество в храмі зробленим із каменю чи дерева. І ніхто не повинен вважати духовного вчителя за звичайну людину. Не слід гадати, що вайшнав належить до якої-небудь окремої касти чи якого-небудь окремого вірування. І не слід вважати чаранамриту чи воду Ганги за звичайну воду. І ніхто не повинен вважати махамантру Гарі Кришна за матеріальну звукову вібрацію. Ці всі поширення Кришни в матеріальному світі – це просто прояви Господньої милості і Його готовності йти на зустріч своїм відданим, що виконують віддане служіння Йому в матеріальному світі. 218. Господь перебуває у Всесвіті в різних духовних проявах. Вони розміщені на 7 островах в 9 їхніх частинах. Так тривають їхні розваги. Пояснення. 7 островів згадано у Сіданта Шіромані. Бумерарадам кширасіндору декастам джамбудіпам прагорачар'я вар'я арденясміндіпа шаткас'я ям'є кшара кширад'ямбудінам нівеша шакхам тата шалмаламатра кошам крончам чаго медака пушкареча двайор двайорантарам екам екам самудрайор двіпам удагаранті. 7 островів двіп відомі як 1 Джамбу, 2 Шака, 3 Шалмалі, 4 Куша, 5 Краунча, 6 Гомеда чи Плакша і 7 Пушкара. Планети називаються двіпами. Космос подібний до океану повітря. Так само, як у водному океані є острови, ці планети в космічному океані також називають двіпами чи космічними островами. Є 9 канд, відомих як 1 Бхарата, 2 Кінера, 3 Гарі, 4 Куру, 5 Гіранмая, 6 Раміка, 7 Ілавріта, 8 Бадрашва і 9 Кетумала. Це різні частини Джамбудвіпи. Кандуючи варшою зветься долина між двома горами. Сарватрапракаша Тангра Бхакте Сукхадіте Джагатера Дарма Насідхарма Стапіте. Господь перебуває в різних формах у всіх Всесвітах для того, щоб задовольнити своїх відданих. Так Господь знищує засади безбожності і запроваджує релігійні засади. Пояснення. Господь перебуває в матеріальному світі в різних храмових арчамурті – божествах, лише для того, щоб зменшити матеріальну діяльність зумовленої душі і збільшити її духовну діяльність.
Особливо в Індії, по всій країні, дуже багато храмів. Віддані можуть скористатися з цього і піти побачити Господа в Джаганатпурі, Вріндавані, Праязі, Матхурі, Гардварі та Вішнуканчі. Коли віддані їдуть до цих місць і бачать Господа, це додає їм щастя у відданому служінні. Інграмадікара гоявватари ганан джайче вішно трівікрам дрісінга баман. Деякі з тих форм вважають за втілення. Прикладом цього є Господь Вішно, Господь Трівікрама, Господь Нарісімха і Господь Вамана. Дорогий Санатану, послухай про те, як різні Вішномурті тримають свою зброю, починаючи з диска, і як вони звуться залежно від розміщення зброї в їхніх руках. Перелік зброї починається з нижньої правої руки, далі йде до верхньої правої руки, верхньої лівої руки і нижньої лівої руки. Господь Вішну отримує ім'я відповідно до порядку, в якому він тримає в руках зброю. За Сіддхартою Самхітою є 24 форми Господа Вішну. Спочатку я опишу те, як згідно з описом цієї книги розміщена зброя, починаючи з диска. Пояснення. 24 форми – це Васудева, Санкаршана, Прадюмна, Аніруда, Кешава, Нараяна, Мадава, Говінда, Вішну, Мадусудана, Трівікрама, Вамана, Шидхара, Хрішікеша, Падманаба, Дамодара, Пурушоттама, Ачюта, Нрісімха, Джанардана, Гарі, Кришна, Адокшаджа та Упендра. Васудева Гада Санка Чакра Падмадара Санкаршана Гада Санка Падма Чакракар. Господь Васудева тримає в нижній правій руці булаву, у верхній правій руці мушлю, у верхній лівій руці диск і в нижній лівій руці лотос. Санкаршана тримає в нижній правій руці булаву, у верхній правій руці мушлю, у верхній лівій руці лотос і в нижній лівій руці диск. Прадюмна тримає диск, мушлю, булаву та лотос. Аніруда тримає диск, булаву, мушлю та лотос. Ось як тримають зброю в руках поширення Господа в духовному небі, починаючи з Васудеви. Описуючи їх, я повторюю думку Сіддхарти Самхіти. Господь Кешава тримає лотос, диск, булаву та мушлю. Господь Нараяна тримає мушлю, лотос, булаву та диск. Господь Мадава тримає булаву, диск, мушлю та лотос. Господь Говінда тримає диск, булаву, лотос та мушлю. Господь Вішну тримає булаву, лотос, мушлю та диск. Господь Мадусудана тримає диск, мушлю, лотос та булаву. Господь Трівікрама тримає лотос, булаву, диск та мушлю. Господь Вамана тримає мушлю, диск, булаву та лотос. Господь Шрідара тримає лотос, диск, булаву та мушлю. Господь Рішікеша тримає булаву, диск, лотос та мушлю. Господь Падманаба тримає мушлю, лотос, диск та булаву. Господь Дамодара тримає лотос, диск, булаву та мушлю. Господь Пурушоттама тримає диск, лотос, мушлю та булаву. Господь Ачюта тримає булаву, лотос, диск та мушлю. Господь Нарісімха тримає диск, лотос, булаву та мушлю. Господь Джанардана тримає лотос, диск, мушлю та булаву. Шрі Гарі тримає мушлю, диск, лотос та булаву. Господь Шрі Кришна тримає мушлю, булаву, лотос та диск. Господь Адокшаджа тримає лотос, булаву, мушлю та диск. Господь Упендра тримає мушлю, булаву, диск та лотос. У Хаяширше Панчаратрі описано 16 осіб. Зараз я опишу те, як, згідно з цією книгою, вони тримають зброю. Пояснення. 16 осіб – це Васудева, Санкаршана, Прадюмна, Аніруда, Кешава, Нараяна, Мадава, Говінда, Вішну, Мадусудана, Трівікрама, Вамана, Шидара, Хрішікеша, Падманаба та Дамодара. 238. Кешава описано інакше. Сказано, що він тримає лотос, мушлю, булаву та диск, а про Мадаву сказано, що він тримає в руках диск, булаву, мушлю та лотос. За Хаяширше Панчаратрою Нараяна та інші також тримають зброю інакше. Кришна, первинний верховний богособа, якого визначають як сина Махараджі Нанди, має два імені. Одне – це Сваям Багаван, а друге – Ліла Порушоттама. Господь Кришна особисто зі всіх боків захищає Дваракапурі. Він поширюється в 9 різних форм, що перебувають в 9 різних частинах міста. 9 згаданих осіб – це Васудева, Санкаршана, Прадюмна, Ніруда, Нрісімха, Хаягріва, Варага і Брама. Пояснення. Цього вірша вміщено в Лагу Бхагаватамриті 1.451. Згаданий тут Брама не належить до живих істот. Іноді, коли бракує живих істот, гідних заступити на посаду Брами, в Господа Браму поширює себе сам Махавішну. Цього Браму не вважають за живу істоту, він поширення Вішну. 243. Я описав уже ігрові форми та форми Пракаша. Зараз послухай, будь ласка, про різні особові поширення. Перше особове поширення – це Санкаршана, а решта – це такі втілення, як риба. Санкаршана є поширення Пуруші чи Вішну. Такі втілення, як Мація, втілення риба, з'являються за певних юг, задля певних розваг. Пояснення. Пуруша-аватари – це повелителі світобудови.
Це Карану Дакашай Вішну, Гарбу Дакашай Вішну та Кширо Дакашай Вішну. Також є ще ліла аватари, і до них входять Чатувсана, тобто четверо кумар, Нарада, Варага, Мація, Яг'я, Наранараяна, Кардамі Капіла, Даттатрея, Гайширша, Хамса, Друва Прія чи Прішнігарба, Рішаба, Прітху, Нрісімга, Курма, Данвантарі, Могіні, Вамана, 19 Баргава, Парашурама, 20 Раггавендра, В'яса, Праламбарі, Баларам, 23 Кришна, 24 Будда та 25 Калки. Ці 25 осіб Бога відомі як ліла-аватари. Вони з'являються кожного дня Брами, тобто кожної калпи епохи, і тому їх іноді називають калпа-аватари. Серед цих втілень Хамса та Мохіні непостійні і не дуже широко відомі, але їх зараховують до Прабхава-аватар. Становище Капіли, Дататреї, Рішаби, Данвантарі та В'яси – вічне, і вони дуже широко відомі. Їх також зараховують до втілень Прабхава. Курму, Мацію, Нараяну, Варагу, Хаягрігу, Прішнігарбу та Баладеву, нещителя демона Праламбасури, зараховують до Вайбхава-аватар. Є 6 типів втілень аватар Крішни. До одного входять втілення Вішну, Пуруша-аватари, а до другого входять втілення для розваг, Ліла-аватари. Гунаватарар, Манвантараватар, Дюгаватар, Аршактявеса аватар. Є втілення, які керують матеріальними якостями – гунаватари. Втілення, які з'являються за правління кожного зману – манвантараватари. Втілення, які приходять кожної окремої епохи – югаватари. І втілення живих істот, наділених особливими повноваженнями – шактявешаватари. Пояснення. Гунаватар є 3 – Господь Брама, Господь Шіва та Господь Вішну. Бхагаватам 10.88.3. Аватари, які з'являються за правління кожного зману і називаються Манвантара-аватари, перелічені у Шрімад-Бхагаватам, 8 пісня, глави 1, 5 та 13. 1. Яг'я, 2. Вібу, 3. Сатясена, 4. Гарі, 5. Вайкунта, 6. Аджіта, 7. Вамана, 8. Сарабома, 9. Рішаба, 10. Вішваксена, 11. Дармасету, 12. Судама, 13. Югешвара та 14. Брігадбану. Всього їх 14, а серед них Яг'ю та Ваману зараховують також до Ліла-аватар. Ці всі втілення Манвантара називають іноді Вайбхава-аватари. 4 юга-аватари – це 1. Шукла – біле втілення за Саття-юги. Бхагаватам 11.5, 21. 2. Ракта – червоне втілення за Трета-юги. Бхагаватам 11.5, 24. 3. Шьяма – темно-синє за 2 пара-юги. Бхагаватам 11.5, 27. І 4. Зазвичай Крішна – чорне, але в окремих випадках Піта – жовте, як читання Магапрабу за Калі-юги. Бхагаватам 11.5.32 і 10.8.13. Шактявеша аватари поділяють на 1. Занурені в божественність форми – Бхагавадавеша, як оце Капіладев чи Рішабадев, і 2. Наділені божественністю форми – Шактявеша, найголовніші з яких – 7. 1. Шешанага у світі Вайкунти – повноважений на особисте служіння Верховному Господові Свасевана Шакті. 2. Анантадева – вповноважений тримати всі планети у Всесвіті Богударана Шакті. 3. Господь Брама – наділений могутністю творити космічний прояв Срішті Шакті. 4. Чатухсана чи Кумари – окремо вповноважені поширювати трансцендентне знання Г'яна Шакті. 5. Нарада Муні – вповноважений поширювати відане служіння Бхакті Шакті. 6. Магарадж Прітху – окремо вповноважений правити і підтримувати живі істоти Палана Шакті. І 7. Парашурам – окремо вповноважений винищувати негідників та демонів Душта Дамана Шакті. 247. Балья Паугандагой Біграхера Дарема Етарупеліла Корен Браджендра Нандана. Вік божества поділяють на дитинство та отроцтво. Крішна, син Магараджі Нанди, проводив розваги як дитина і як отрок. 248. Є безліч втілень Крішни, і перелічити їх неможливо. Ми можемо лише дати уявлення про них, як от місяць показують на гілках дерева. Пояснення. Хоча здається, що місяць тримається на гілках дерева, насправді він дуже далеко від дерева. Так само жодна з аватар чи втілень Господа Крішни не перебуває в матеріальному світі, але з безпричинної милості Господа їх можна побачити. Як каже Господь Крішна у Бхагавад-гіті 9.11, Аваджанантімам мудга манушім танумашитам
Парамбава маджананто мама бута махешварам. Дурні глузують з мене, коли я сходжу в людській подобі. Вони не знають моєї трансцендентної природи і верховної влади над усім сущим. Аватари сходять із власної волі, і хоча вони можуть діяти, наче звичайні люди, вони не належать до матеріального світу. Зрозуміти Господа Крішну та його аватари можна тільки з ласки Господа. Наяматма правачанина лаб'йо намедая набагона срутейна ямайвайша врінутетейна лаб'ястасяйша атма віврінутетанум свам. Ката Упанішад 1.2.23. Верховного Господа не досягнути, ні даючи вмілі пояснення, ні розвиваючи великий інтелект, ні навіть багато слухаючи. Досягнути його може тільки той, кого він сам вибере. Такій особі він являє свій образ. Атхапіте дева падамбуджа двая прасада лишана грігіта евагі джанати таттвам багаван магімно начанє копічірам вічінван. Бхагаватам 10.14.29. Мій Господи, той, хто отримав хоча б крихту милості твоїх лотосових стіп, може пізнати велич твоєї особистості. Але ті, хто намагається пізнати верховного богоособу розумуванням, не здатні тебе пізнати, навіть якщо вивчають веди роки за роками. 249. Аватара ясанкія гари сатвані дердвіджа ята відасіна кулья сараса сюсага среша. Вчені брамани, як з великих водойм витікають сотні й тисячі струмків, так незліченні втілення постають із Шрі Харі, верховного богоособи, і вмістища всієї сили. Цього вірша взято із Шрімад Бхагаватам 1.3.26. Спочатку Крішна втілюється як Пуруша Аватари, тобто втілення Вішну. Їх є три категорії. Пояснення. Аж до цього вірша були описані всілякі поширення Господа. Далі йде опис різних енергій Господа. 251. Вішну стутрині рупани пурушак'янято віду еканту магата срештри двітіянтанда самститам тритієм сарабутастам тані г'ятва вимучяти. Вішну має три форми, які називають пурушами. Перша – Махавішну – це творець сукупної матеріальної енергії – магат. Друга – Гарбодакашаї, що входить у кожен всесвіт. І третя – Кширодакашаї, що живе в серці кожної живої істоти. Той, хто знає ці три форми Вішну, звільнюється з лабет Майі. Цей вірш наведено у Лагу Бхагаватамріті Пурваканда 2.9. Він являє собою цитату з Сатвата Тантри. 252. Крішна має безліч енергій, три з яких головні. Енергія волі, енергія знання та твірна енергія. Ічча Шакті, Г'яна Шакті, Крія Шакті. Володар енергії волі – Господь Крішна, бо все з'являється на світ за його верховною волею. Воля потребує знання, і це знання проявляється через Васудеву. Творення неможливе без мислення, відчуття, волі, знання та діяльності. Поєднання верховної волі, знання та дії проявляє космос. Господь Санкаршана – це Господь Баларама. Він – володар твірної енергії і творить як матеріальний, так і духовний світи. Цей первинний Санкаршана, Господь Баларам, причина і матеріального, і духовного творіння. Він – панівне божество егоцентризму, і волею Крішни та силою духовної енергії він творить духовний світ, який складають планети Голока, Вріндавана і Вайкунти. Хоча в усьому, що стосується духовного світу, не може бути й мови про створення. Духовний світ проявлений верховною волею Санкаршани. Духовний світ – це обитель розваг вічної духовної енергії. Сахасрапатам камалам гокулак'ям махатпадам таткарнікарам таддхама таданантам шасамбавам. Гокула, верховна обитель і планета, має вигляд лотосової квітки з тисячою пелюсток. Вінчик цього лотоса – обитель верховного Господа Крішни. Ця лотосова верховна обитель створена волею Господа Ананти. Цей вірш взято з Брамасамхіти 5.2. За допомогою матеріальної енергії той самий Господь Санкаршана творить всі всесвіти. Інертна матеріальна енергія, що її нині іменують природою, не є причина матеріального всесвіту. Без енергії Верховного Богоособи інертна матерія не може породити космічний прояв. Могутність космосу постає не з матеріальної енергії, а походить від Санкаршани. Сама інертна матерія не здатна створити нічого. Матеріальна енергія породжує творіння завдяки силі Верховного Богоособи.
Залізо не має сили палити, але розжарене у вогні воно набуває цієї здатності. Баларам та Крішна – це первинна орудна та матеріальна причини матеріального світу. Як Махавішну та матеріальна енергія, вони входять у матеріальні елементи і своїми численними енергіями творять розмаїття. Отже, вони – причина всіх причин. Цього вірша взято із Бхагаватам 10.46.31. Та форма Господа, яка сходить до матеріального світу творити, відома як аватара або втілення. Усі поширення Господа Крішни насправді жителі духовного світу. Але коли вони сходять до матеріального світу, їх називають втіленнями, аватарами. Щоб скинути оком на матеріальну енергію і влити в неї енергію, Господь Санкаршана спочатку втілюється як Господь Махавішну. Джагріге парушам рупам Бхагаван Махададбі самбутам шодаша калам адавлока сисрікшая. На початку творення Господь поширив себе у форму втілення Пуруші разом зі всіма складниками матеріального творіння. Насамперед він створив 16 начал, потрібних для творення, щоб проявляти матеріальні всесвіти. Цього вірша взято із Шрімад Бхагаватам 1.3.1. Пояснення можна знайти в Аді Лілі 5 главі 84 вірші. Адьо ватара поруша парасья калаосабава садасанманашча дравям вікаро гуна індріяні вірат сварат стасна чарішну бумна. Каранабдішаї Махавішну – це перше втілення Верховного Господа. Він – повелитель вічного часу, простору, причин і наслідків, розуму, елементів, матеріального его, гун природи, чуттів, всесвітньої форми Господа, Гарбодакашаї Вішну, а також усієї сукупності живих істот – рухомих та нерухомих. Цей вірш – цитата із Шрімад Бхагаватам 2.6.42. Пояснення можна знайти в Аді Лілі, 5 главі, 83 вірші. Цей первинний богособа Санкаршана спочатку лягає в річку Віраджа, що служить за кордон між матеріальним та духовним світами. Як Каранабдішаї Вішну, він є першопричина матеріального творіння. Віраджа або причиновий океан – це кордон між духовним та матеріальним світами. Матеріальна енергія лежить на одному березі цього океану і не має доступу на другий, яким є духовне небо. Правартати ятра раджастама стайо сатвам чамішрам начакала вікрама на ятра мая кимута паре гарир ануврата ятра сура сурарчитага. У духовному світі немає ні гуни страсті, ні гуни невігластва, ні суміші їх обох. І також там немає змішаного добра, впливу часу чи самої маї. Тільки чисті віддані Господа, що їм поклоняються і півбоги, і демони, живуть у духовному світі як Господні супутники. Пояснення. Цей вірш у Шрімад Бхагаватам 2.9.10 промовив Шріла Шукадева Госвамі. Він відповідав на запитання Прікшіта Магараджі, що запитав, як істота падає в матеріальний світ. Шукадева Госвамі виклав вершки Шрімад Бхагаватам в 4 віршах, що були пояснені Господу Брамі в кінці суворих аскез, яким він віддавався протягом тисячі небесних років. Брамі тоді був показаний духовний світ та його трансцендентна природа. 271. Майя має дві функції. Одна зветься Майя, а друга – Прадхана. Майя позначає орудну причину, а Прадхана позначає складники, що утворюють космічний прояв. Пояснення. Докладніше пояснення можна знайти в Аді Лілі 5 главі 58 вірші. Верховний богособа збуджує матеріальну енергію, скинувши на неї оком. З цим поглядом Господь вливає в неї відначальне сім'я живих істот. Пояснення. У Бхагавадгіті 7.10 Крішна каже: «Біджам мам сарвабхутанам» – «Я первинне сім'я всього сущого». Це підтверджено також в іншому вірші Бхагавадгіти 14.4. «Сарвайони шуканте я, муртая самбаванті я, та самбрама махад'йонір, агам біджа прадапіта». Треба знати, що всі види життя з'являються на світ, народжуючись із матеріальної природи о сину Кунті, а я – батько, що дає сім'я. Докладніше пояснення можна знайти в Брама-самхіті, глава 5, 10, 13. Також Брама-самхіта 5.51 проголошує: «Агнір магі гагана мамбу маруді шашча калас тататна манасіті джагатраяни ясмад баванти ві баванти ві санті ямча говінда мали порушам тамахам баджамі». Усі матеріальні елементи, а також духовні іскри
індивідуальні душі походять із Верховного Бога особи. Це підтверджує Веданта Сутра 1.1. Джанмаддясья ята – абсолютна істина – це той, з кого все походить. Він є Верховна істина – Сатям Парам Дхімагі – Бхагаватам 1.1.1. Абсолютна Верховна істина – це Крішна. Ом намо Бхагавате Васудевая Джанмаддясья ятонвая дитараташ чартеша бхігья сварат. Абсолютна істина – це особа, що знає, прямо чи непрямо, весь космічний прояв. Бхагаватам 1.1.1. Абсолютна істина – Верховний Бог особа із серця дав знання Господу Брамі. Бхагаватам 1.1.1. Тене Брамма Грідая Адикаває. Отже, абсолютна істина не може бути інертною матерією. Абсолютна істина мусить бути Верховною особою. Цей Пуруша Маяпане Коре Авадхан. Самим тільки його поглядом матеріальна природа була запліднена всіма живими істотами. Залежно від своєї карми, плодів корисливої діяльності, вони з'являються в різних тілах. Ось пояснення, яке наводить Бхагавадгіта 2.13. Як у цьому тілі душа переходить з дитячого тіла в юнацьке, а тоді в старече, так і під час смерті вона переходить в інше тіло. Такі зміни не турбують того, хто пізнав свою духовну природу. 273. Запліднюючи матеріальну природу сім'ям живих істот, сам Господь прямо до неї не доторкається. Він доторкається до матеріальної енергії своїм окремим функціональним поширенням. Так живі істоти, його невід'ємні частки, потрапляють у лоно матеріальної природи. Пояснення. Господь Крішна каже в Бхагавадгіті 15.7. Мамайвам шо джіва локе, джіва бута санатана, манашаштан індріяні пракритістані каршаті. Живі істоти в цьому зумовленому світі – мої вічні невід'ємні частки. Через зумовленість свого життя вони тяжко борються з шістьма чуттями, одне з яких – розум. Чайтанья Чаритамрита пояснює слово «пракриті спаршана», щоб з'ясувати те, як живі істоти стикаються з інертною матерією. Погляд кидає Магавішну. Саайкшата локан ну сріджа айті. Айтарея Упанішат 1.1.1. У зумовленому стані ми здатні запліднювати тільки згідно з тілесними поняттями, тобто під час статевого акту. Однак Верховному Господові не потрібен статевий акт для того, щоб запліднити. Він на силі запліднити самим лише своїм поглядом. Це пояснює також Брама Самхіта 5.32. Говінда може запліднити просто своїм поглядом. Іншими словами, його очі здатні виконувати функцію його дітородного органу. Для того, щоб зачати дитину, він не потребує геніталій. Насправді Кришна може зачати будь-яку з живих істот будь-якої з частин свого тіла. Слова «сванга вішеша бхаса рупе», які вказують на форму, якою Господь зачинає живих істот у матеріальному світі, пояснюють наступним чином. Ця форма – Господь Шіва. У Брамасамхіті сказано, що Господь Шіва являє собою іншу форму Магавішну, і що це пояснює приклад із йогуртом. Йогурт – це не що інше, як молоко, але це вже не молоко. Господа Шіву вважають за батька цього Всесвіту, а матеріальну природу вважають за матір. Батько і матір відомі як Господь Шіва та богиня Дурга. Геніталії Господа Шіви та вагіну богині Дурги разом вшановують як Шівалінгу. Вони являють собою джерело матеріального творіння. Отже, становище Господа Шіви – проміжне між становищем живої істоти і Верховного Господа. Іншими словами, Господь Шіва не є ні Верховний Богособа, ні жива істота. Це та форма, через яку Верховний Господь зачинає живих істот у матеріальному світі. Як йогурт виникає, коли молоко змішують із спеціальною культурою, так само форма Господа Шіви постає, коли Верховний Богособа стикається з матеріальною природою.
те, як батько, Господь Шіва, запліднює матеріальну природу, дивовижно, тому що за один раз він зачинає безліч живих істот. Бхаго джівах савігєях са чанантяя калпате. Швата Шватара Упанішат 5.9. Ці живі істоти дуже і дуже крихітні. Кесаграсата багасья сятам сасадрішат мака джіва сукшма сварупо ям санкятіто гічіткана. Якщо розділити кінчик волосинки на 100 частин, тоді взяти одну з тих частин і розділити ще на 100 частин, то ця крихітна часточка матиме розмір однієї з незліченних живих істот. Усі вони чіткана, часточки духу, а не матерії. З пор на шкірі трансцендентного тіла Господа виходять незліченні браманди чи всесвіти, і також незліченні живі істоти. Так відбувається матеріальне творення. Без живих істот матеріальна природа не має жодної цінності. І матеріальна природа, і живі істоти виходять із пор на шкірі трансцендентного тіла Господа Махавішну. Це дві окремі енергії. Господь Крішна так описує матеріальну природу в Бхагавадгіті 7.4. Бхуміра поналоваю каммано будіревача ганкара ітіяме бінна пракриті раштада. Земля, вода, вогонь, повітря, ефір, розум, інтелект та омане его – усі ці 8 елементів разом становлять мої відокремлені матеріальні енергії. Отже, матеріальні елементи також походять із тіла Верховного Бога особи, але являють собою іншу енергію, відмінну від живих істот. Хоча живі істоти також походять із тіла Господа, їх вважають за вищу енергію. Апараямітастанням прикриті відіме парам джіва бутам махабаго я єдам дар'яте джагат. Поза цими нижчими енергіями, о міцнорукий Арджуно, існує також моя інша, вища енергія. Вона складається з усіх живих істот, що використовують можливості матеріальної нижчої природи. Бхагавадгіта 7.5. Нижча енергія матерія не може діяти без вищої енергії. Це все дуже чітко пояснено у ведах. Матеріалістична теорія, яка обстоює, що життя розвивається з матерії, неправильна. Життя і матерія походять від верховної живої істоти. Отож, як джерело і життя, і матерії, цю верховну живу істоту Крішну у Веданта Сутрі описано словами «Джанмад д'ясся ята». Веданта Сутра 1.1. Первинне джерело всього – сарва карана каранам. Це ще чіткіше з'ясовує подальший вірш. 274. Дайват кшубіта дармінням свастям йона парапуман адгатта вір'ям сасута магатта твам гіран маям. Непам'ятного часу Верховний Богособа, збудивши матеріальну природу так, що вона проявила три якості, помістив у її лоно сім'я незліченних живих істот. Внаслідок того матеріальна природа породила сукупну матеріальну енергію, відому як Хіран Майя Магататва – первісне уособлення космічного прояву. Пояснення. Це цитата із Шрімад Бхагаватам 3.26.19. Господь Капіла тут пояснює своїй матері стосунки між Верховним Богом Особою та матеріальною природою. Він розповідає про те, що Верховний Бог Особа є первинна причина живих істот, зумовлених матеріальною природою. Вище за всі 28 елементів матеріального творіння перебуває Верховний Богособа – причина всіх причин. Життя походить не з матерії, а з самого життя. У ведах пояснено «Ніттьо ніттянам четана щетананам» – Ката Упанішат 2.2.13. Верховний Господь – першоджерело життя. 275. «Калавриттято маяям гунамайям адокшадже порушенат мабутена вір'ям адгата вір'яван». Належного часу Верховний Богособа Магавайкунтанат через поширення самого себе, Махавішну, вклав сім'я живих істот у лоно матеріальної природи. Пояснення. Цей вірш являє собою цитату з Шрімад Бхагаватам 3.5.26. Він розповідає про те, як живі істоти приходять у матеріальну природу. Як жінка не може зачати дитину, не з'єднавшись із чоловіком, так і матеріальна природа не може зачати живі істоти, не з'єднавшись із Верховним Богом Особою. Існує опис того, як Абсолютний Господь стає батьком всіх живих істот. У кожному релігійному вченні визнано, що Бог – це Верховний Батько всіх живих істот. За вченням християн, Бог, Верховний Батько, забезпечує живі істоти всім потрібним для життя. Тому вони моляться «Дай нам хліб наш насущний».
Будь-яка релігія, що не визнає Верховного Господа за абсолютного батька, називається кайтава-дхарма – облудною релігією. Такі релігійні системи відкинуто Ушімад-Бхагаватам 1.1.2. Дарма проджіта кайтава-тра. Тільки атеїст не визнає всемогутнього Верховного Батька. Той, хто визнає всемогутнього Верховного Батька, дотримується його наказів і стає релігійною особою. 276. Спочатку проявляється матеріальна енергія, а з неї постають три типи еготизму. Вони являють собою першоджерело, з якого виникають всі півбоги, панівні божества, чуття та матеріальні елементи. Пояснення. Три типи еготизму аганкара називаються на санскриті вайкаріка, тайджаса і тамаса. Магататва міститься у серці, читта. А панівне божество Магататви – це Господь Васудева. Бхагаватам 3.26.21. Магататва перетворюється у три окремі форми. Один – вайкаріка, еготизм у добрі, сатвіка аганкара. Що з нього проявляється 11-й орган чуття – розум. І що його панівне божество – анірудха. Бхагаватам 3.26.27.28. 2. Тейджаса, або еготизм у пристрасті раджаса аганкара, що з нього проявляються чуття дії та пізнання разом з інтелектом, і що його панівне божество – Господь Прад'юмна. Бхагаватам 3.26, вірші 29.31. І 3. Тамаса, або еготизм у невігластві, що з нього постає звукова вібрація – шабда танматра. Із звукової вібрації проявляється небо – акаш, а тоді й чуття, починаючи з вух. Бхагаватам 3.26.32. Панівне божество цього третього типу еготизму – Господь Санкаршана. У філософському трактаті Санк'я Каріка сказано: «Саттвіка екадешака правартати вайкрита даханкарад бутадестан матрам тамасатайджаса дюбхаям». 277. Поєднуючи всі різні елементи, Верховний Господь створив усі всесвіти. Цих всесвітів безліч, їх не порахувати. Перша форма Господа Вішну зветься Магавішну. Він – первісний творець сукупної матеріальної енергії. Незліченні всесвіти походять із пор на його тілі. Ці всесвіти плавають у повітрі, яке видихає Магавішну. Вони наче атомарні часточки, що плавають у сонячному промінні і проходять через отвори в вікні. Отже, всі ці всесвіти створює видих Магавішну. А коли Магавішну вдихає, вони знову входять в його тіло. Безмежні щедроти Махавішну цілковито виходять за рамки матеріальних уявлень. Ясяйка нішвасита кала матавалам бя джіван тіло мавіладжа джагаданданата вішнур махам сейга ясья кала вішешо говінда маді пурушам тамахам баджамі. Брами та інші повелителі матеріальних світів з'являються з пор Махавішну і живуть стільки, скільки триває один його видих. Я поклоняюсь предвічному Господові, Говінді, часткою чиєї довершеної частки є Магавішну. Це цитата з Брама Самхіти 5.48. Пояснення можна знайти в Аділілі 5 главі 71 вірші. 282. Магавішну – це наддуша усіх всесвітів. Лежачи в причиновому океані, він панує над усіма матеріальними світами. Я пояснив тобі істину щодо першої особи Бога – Магавішну. Зараз я розповім тобі про велич другої особи Бога. Створивши сукупність усіх всесвітів, що їхня кількість незліченна, Магавішну поширився в незліченні форми і ввійшов у кожен із цих всесвітів. Увійшовши в кожен із незлічених всесвітів, Магавішну побачив, що там суцільна темрява і немає місця для існування. Тоді Магавішну замислився над цим становищем. Вологою споту власного тіла Господь заповнив половину Всесвіту, а тоді ліг на цю воду на ложі, за яке йому служив Господь Шеша. Після того з лотосового пупка цього Гарбодакашаї Вішну виросла лотосова квітка, що стала місцем появи Господа Брами. У стеблі цього лотоса зародились 14 світів. Тоді Господь, ставши Господом Брамою, проявив цілий Всесвіт. Так, Верховний Богособа у формі Вішну підтримує весь матеріальний світ.
Господь завжди вищий за матеріальні якості, і тому матеріальна природа не може до нього доторкнутись. Пояснення. Матеріальна енергія не впливає на Господа Вішну, як вона впливає на Господа Браму чи Господа Шіву. Тому сказано, що Господь Вішну трансцендентний до матеріальних якостей. Втілення матеріальних якостей Господь Шіва та Господь Брама перебувають у сфері впливу зовнішньої енергії. Проте Господь Вішну відрізняється від них. У мантрах Рігведи сказано «Ом тад Вішну парамам падам» Рігведа Самхіта 1.22.20. Слова «парамам падам» вказують на те, що він трансцендентний щодо матеріальних якостей. Господь Вішну перебуває поза сферою матеріальних якостей і тому завжди вищий від живих істот, підвладних матеріальній енергії. Це одна з відмінностей між Верховним Господом і живими істотами. Господь Брама – це дуже могутня жива істота, а Господь Шіва навіть могутніший за Господа Браму. Тому Господа Вішну не вважають за одну з живих істот. Однак водночас його не вважають і рівним Господу Вішну. 290. У формі рудри Господа Шіви Верховний Господь спричиняє розпад матеріального творіння. Іншими словами, творення, підтримання і знищення всього космічного прояву відбуваються тільки з його волі. Брама, Вішну та Шіва – це три його втілення матеріальних якостей. Творення, підтримання і знищення перебувають під владою, відповідно, трьох цих осіб. Гарбодакаша і Вішну, відомого у Всесвіті як Хіраньягарба та Антар'ямі, чи наддуша, прославляють ведичні гімни, як оцей гімн, що починається зі слів Сагасрашірша. Цей другий богособа, відомий як Гарбодакаша і Вішну, є володар усіх Всесвітів і притулок зовнішньої енергії. Разом з тим він залишається недосяжним для дотику зовнішньої енергії. Третє поширення Вішну – це Кшіродакаша і Вішну – втілення якості добра. Його зараховують до обох типів втілень – Пуруша-аватар та Гуна-аватар. Кшіродакаша і Вішну – це всесвітня форма Господа і наддуша кожної живої істоти. Його називають Кшіродакашаї, тому що він лежить на океані молока. Він підтримує Всесвіт і є його володар. Санатано, я чітко описав тобі три Пуруша-аватари Вішну. А зараз послухай, будь ласка, про ігрові втілення. Ніхто не спроможний перерахувати незліченні ігрові втілення Господа Крішни, але я опишу тобі хоча б головні з них. Деякі з ігрових втілень – це втілення риба, втілення черепаха, Господь Рамачандра, Господь Нарісімха, Господь Вамана та Господь Вараха. Цим втіленням немає краю. Мацяшвакачапан Рісімха Варахам Сараджан Явіправі Будейшу Крітаватара Твам пасі настрібуванам чататадунеша Барам Буво Гараяду Тамаванданам Те. Господи Всесвіту, найліпший з династії Яду, звертаємо до Тебе свої молитви, благаючи насамперед, щоб Ти зменшив важкий тягар Всесвіту. Ти вже зменшував цей тягар раніше, втілюючись в образі риби, коня Хаягріви, черепахи, лева Господа Нарісімхи, вепра Господа Варахи та лебедя. Ти втілювався також як Господь Рамачандра, Парашурама та Вамана Карлик. Ти завжди так захищав нас, півбогів і Всесвіт. Тож, зроби так і тепер. Це цитата із Шрімад-Бхагаватам 10.2.40. Лілаватарер койлум дікдарашан гунаватарер ебесуно вібаран. Я навів тобі кілька прикладів ігрових втілень. Зараз я опишу гуна-аватари – втілення матеріальних якостей. Послухайно. У матеріальному світі протікає три типи діяльності. Спочатку тут відбувається творення всього, потім якийсь час усе підтримує своє існування і нарешті все розпадається. Тому Господь втілюється у формі повелителів трьох якостей – сатвагуни, раджогуни і тамогуни – добра, пристрасті та невігластва. Так протікає життєдіяльність матеріального світу. Буває, що якась жива істота найліпшого гатунку виконує віддане служіння, змішане з добродійністю, і її розум потрапляє під вплив гуни пристрасті. Гарбодакаша і Вішну наділяє такого відданого особливою силою,
Так, в образі Брами втілення Крішни керує будовою цілого Всесвіту. Пояснення. Гарбодакашай Вішну, Пуруша Аватара Господа Вішну, використовує матеріальні якості – сатвагуну, раджугуну і тамогуну – і втілюється як Господь Вішну, Брама та Шіва. Це втілення матеріальних якостей. Гарбодакашай Вішну зі своєї вищої волі наділяє гуною пристрасті одну з численних вищих живих істот, яка особливо відзначилась добродійністю та відданим служінням, і яку починають звати Господом Брамою. Так Господь Брама стає втіленням твірної енергії Господа. Басан яташ масакалешу ніджешу теджа сиям кият пракатаят тяпіта додатра Брама яйше джагаданда відана карта Говіндамадіпурушам тамахам баджамі. Сонце проявляє свій блиск у самоцвіті дарма, що то камінь. І так само первинний богособа Говінда проявляє свою особливу могутність у побожній живій істоті, що відтак стає брамою і керує справами Всесвіту. Я поклоняюсь Говінді, предвічному Богові особі. Це цитата з Брама Самхіти 5.49. Якщо в яку-небудь калпу не вдається знайти живу істоту, гідну заступити на посаду Брами, Верховний Богособа сам поширюється і стає Господом Брамою. Пояснення. Один день Брами складається з 4 юг, помножених на 1000, тобто в перерахунку 4 мільярди 320 мільйонів сонячних років. І стільки само триває його ніч. Один рік Брами складається з 360 таких днів та ночей, а Брама живе 100 таких років. Ось що таке життя Брами. 306. Ясянгріпангаджараджоукілалокапалайрмолютамайрдрітамупасітатіртатіртам Брама бавохамапіясякалакалая сріщодвагімачірамасянріпасанамква. Яку цінність для Господа Крішни має царський престол? Повелителі цілих планетних систем посипають свої вінценосні голови пилом з його лотосових стіп. Цей пил освячує святі місця, і навіть Господь Брама, Господь Шіва, Лакшмі і я сам, частки його довершеної частки, вічно носимо цей пил на своїх головах. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.68.37. Коли каурави, лестощами намагаючись зробити з Баладеви свого союзника, почали чорнити Срі Крішну, Господь Баладева дуже розсердився і промовив цей вірш. Господь Крішна, Верховний Богособа, поширюється в частку своєї довершеної частки і, приймаючи товариство матеріальної гуни невігластва, прибирає подобу рудри для того, щоб згортати космічний прояв. Пояснення. Це опис форми рудри ще одного поширення Крішни. Тільки Вішнумурті є поширеннями особистих і довершених часток Крішни. Магавішну, що лежить у Причиновому океані, поширення Санкаршани. Коли Гарбодакашай Вішну використовує гуни матеріальної природи, щоб згортати космічний прояв, цю його форму називають рудра. Як уже пояснено, Господь Вішну – це повелитель Майі. Отож, як він може стикатися з Майєю? Остаточний висновок полягає в тому, що втілення Господа Шіви чи Господа Брами відзначає відсутність найвищої могутності Вішну. Коли особа не володіє найвищою могутністю, вона може стикатися з Маєю, зовнішньою енергією. Господа Браму і Господа Шіву слід вважати за утвори Маї. 308. Майя санга бікарі рудра бхінна бхінна рупа джіва татве ноге ноге Кришна расварупа. Рудра, Господь Шіва, має різні форми, що являють собою перетворення, які виникають через спілкування з Маєю. Хоча рудра не перебуває на рівні джіва татв, його все-таки не можна вважати за особисте поширення Господа Крішни. Пояснення. Рудра одночасно єдиний із Вішну татвою і відмінний від неї. Через зв'язок із Маєю він відмінний від Вішну татви, але водночас він є поширення тіла Крішни. Таке становище називається бхеда-бхеда-татва або ачинтя-бхеда-бхеда-татва – одночасна єдність і відмінність. 309. Дугда-джена-амла-джогедад-гірупа-дхари дугдан-дарабасту-нахе-дугда-хойте-наре. Молоко, стикаючись із закваскою, трансформується в йогурт. Отже, йогурт – це не що інше, як молоко –
а проте і не молоко. Пояснення. Одне з трьох божеств, що наглядають за творенням, підтриманням та згортанням Всесвіту, Господь Вішну ніколи не буває відокремлений від первинного Вішну. Натомість Господь Шіва та Брама через свій зв'язок із Маєю відмінні від Вішну. Вішну ніколи не перетворюється в жодну з форм матеріальної енергії. Коли йдеться про будь-який зв'язок із Маєю, то особа, що входить у цей зв'язок, завжди відмінна від Господа Вішну. Господа Шіву та Господа Браму називають гунаватарами, тому що вони мають зв'язок із матеріальними якостями. З цього випливає висновок, що Рудра – це не цілком Господь Вішну. Він – перетворення Вішну. Тому він не належить до категорії Вішну-татв. Отже, він незбагненно єдиний з Вішну і відмінний від нього. Приклад, наведений в цьому вірші, дуже зрозумілий. Молоко порівнюють із Вішну. Коли молоко стикається з чимось кислим, воно перетворюється на йогурт. І це Господь Шіва. Хоча за складом йогурт – це молоко, його не вийде використати замість молока. 310. Кшірам'ята дадівікара вішеша йога цанджаяте натутата прітагасті хету яшамбутам апітата самопайті кар'яд говіндамаді порушам тамагамбаджамі. Молоко, змішуючись із закваскою, перетворюється на йогурт, але за складом це те саме молоко. Так само Говінда, верховний богособа, прибирає подоби Господа Шіви, Шамбу, задля того, щоб проводити певну матеріальну діяльність. Я складаю шанобливі поклони його лотосовим стопам. Це цитата з Брамасамхіти 5.45. Господь Шіва перебуває в товаристві зовнішньої енергії і тому занурений в матеріальну якість невігластва. Господь Вішну трансцендентний щодо Маї та її якостей. Отже, він – верховний богособа. Пояснення. Вішну перебуває за межами матеріального прояву і не підвладний матеріальній енергії. Він – верховний, незалежний Бог-особа. Це визнає навіть Шанкарачар'я – Нараяна Паров'яктат – Гітабаш'я. За своєю природою Шіва – Магабагавата, найвищий відданий Господа. Але він приймає товариство Маї, особливо товариство якості невігластва, і тому він невільний від впливу Маї. Такого тісного зв'язку з матеріальною енергією зовсім немає у верховному богові особі Вішну. Господь Шіва приймає Маю, а в присутності Господа Вішну Маї не існує. Отже, Господа Шіву слід визнати за утвір Маї. Коли Господь Шіва вільний від впливу Маї, він являє собою Магабагавату найвищого відданого Господа Вішну. Вайшнаванам Ятха Шамбу. Шиво шакти юкта сасва трилінго гуна самбрита вайкарикастай джасащатама сащеттягам трида. Істине становище Господа Шиви таке, що він завжди вкритий трьома матеріальними покровами – вайкарика, тайджаса і тамаса. Через ці три гуни матеріальної природи він завжди зв'язаний із зовнішньою енергією і еготизмом. Даний вірш – цитата із Шримад-Бхагаватам 10.88.3. Харіргінігуна сакшат пуруша прикрите параса сарвадрігупа дришта тамбаджан ніргунобавет. Шрі Харі, верховний богособа, перебуває за межами матеріальної природи. Отже, він – верховна трансцендентна особа. Він бачить все всередині та зовні, і тому він – верховний наглядач усіх живих істот. Той, хто віддається під притулок його лотосових стіп і поклоняється йому, також досягає трансцендентного становища. Це також цитата із Бхагаватам 10.88.5.314. Для того, щоб підтримувати Всесвіт, Господь Крішна сходить у подобі свого довершеного поширення Вішну. Він скеровує гуну добра, тому він трансцендентний до матеріальної енергії. Господь Вішну належить до категорії Свамша, тому що він володіє багатствами, майже рівними багатствам Крішни. Крішна – це первинна особа, а Господь Вішну – це його особове поширення. Таке судження всіх ведичних писань. Пояснення. Хоча Господь Брама є втілення матеріальної енергії, він, однак, є володар матеріальної якості пристрасті. Аналогічно Господь Шіва єдиний із Господом Крішною та одночасно і відмінний від нього і втілює якість невігластва. Однак Господь Вішну – це особове поширення Крішни. Тому він скеровує якість добра, і його становище завжди трансцендентне, недосяжне для гун матеріальної природи.
Господь Вішну – це первинне особове поширення Крішни, а Крішна – це первинне джерело всіх втілень. Що ж до їхньої могутності, то Господь Вішну рівний могутністю Господові Крішні, тому що володіє всіма багатствами. Діпарші рева гідашандрама б'юпетя діпаєте вівріта гето самана дарма ястадрі гева гіча Вішну тая вібати говіндама діпурушам тамагам ваджамі. Якщо полум'я одної свічки поширити на іншу свічку і поставити цю іншу свічку в іншому місці, то вона горить окремо, але її світло має таку саму силу, що й світло першої свічки. Так само Верховний Богособа, Говінда, поширюється в інші форми, як оце Вішну, що проявляє таку саму світлосяйність, силу та багатство. Я поклоняюсь цьому Верховному Богові особі Говінді. Це цитата із Брама Самхіти 5.46. Остаточний висновок такий, що Господь Брама та Господь Шіва – це просто втілення віддані, що виконують Господні накази. Натомість Господь Вішну, покровитель, являє собою аспект особи Господа Крішни. Сріджамі танне юктогам гарогараті таддваша вішампуруша рупена парі паті трішакті дрік. Господь Брама сказав, «Я творю тому, що мене залучив до того Верховний Богособа». Господь Шіва все знищує за його наказом. У своїй формі Кширодакашаї Вішну Верховний Богособа підтримує всю життєдіяльність матеріальної природи. Отже, Верховний Повелитель трьох гун матеріальної природи – це Господь Вішну. Пояснення. Цей вірш – цитата із Шрімад-Бхагаватам 2.6.32. Господь Брама повідомив про це Деварші народу, коли вчив його про Верховного Бога-особу Параматму. Описавши всесвітню форму Господа, Господь Брама пояснив, що сам він і Господь Шіва за своїм становищем підвладні Господу Вішну. 319. Манвантараватара еве сунасанатан асанкя ганантангра сунахакарон. А зараз, Санатано, послухайно про втілення, що з'являються за правління кожного з ману – манвантара аватари. Їх безліч і перерахувати їх не до сили нікому. Послухайно про їхнє походження. За один день Брами змінюється 14 ману. І за правління кожного з цих 14 ману Верховний Богособа проявляє окреме втілення. Пояснення. За цим віршем можна підрахувати, що одного місяця за 30 днів життя Брами приходить 420 манвантара-аватар, а одного року за 360 днів його життя приходить 5040 втілень манвантара. Отже, всього за 100 років життя Брами приходить 504 тисячі манвантара-аватар. Крім того, самих ману також вважають за часткові втілення Верховного Бога особи. 321. За один день Брами приходить 14 манвантара-аватар, за один місяць 420, а за один рік 5040. За 100 років життя Брами приходить 504 тисячі манвантара-аватар. Це наведено число манвантар-аватар тільки для одного Всесвіту. Можна лише уявити, скільки манвантар-аватар існує в усіх незліченних Всесвітах. І всі ці Всесвіти та Брами існують тільки протягом одного видиху Махавішну. Видиха Махавішну немає краю. Поглянь лиш, самі тільки манвантар-аватари і ті описати неможливо. Аватара, що приходить у Сваямбува Манвантару, зветься Яг'я. У Сварочіша Манвантару він зветься Вібгу. В Ануттама Манвантару він зветься Саттясена, а в Тамаса Манвантару – Гарі. Аватара, що приходить у Райвата Манвантару, має ім'я Вайкунта, а в Чакшуша Манвантару він має ім'я Аджіта. У Вайвасвата Манвантару він має ім'я Вамана, а в Саварня Манвантару він має ім'я Сарабома. У Дакша Саварня Манвантару він має ім'я Рішаба. Аватара, яка приходить у Брама Саварня Манвантару, має ім'я Вішваксена, а в Дхарма Саварня Манвантару він має ім'я Дхармасету. В Рудра Саварня Манвантару він має ім'я Судама, а в Дева Саварня Манвантару він має ім'я Йогешвара. Аватара, що приходить в Індра Саварня Манвантару, має ім'я Брігадбану. Це імена 14 аватар, що приходять за 14 Манвантар. Пояснення. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур у своїй Анубаші наводить перелік ману та імена їхніх батьків. 1. Сваямбува Ману – син Господа Брами. 2. Сварочіша – син Сварочіса чи Агні, панівного божества вогню.
3. Уттама – син царя Пріяврати. 4. Тамаса – брат Уттами. 5. Райвата – близнюк Тамаси. 6. Чакшуша – син півбога Чакшуса. 7. Вайвасвата – син Вівасвана, бога Сонця, що його ім'я згадано в Бхагавад-гіті 4.1. 8. Саварні – син бога Сонця та його дружини Чаї. 9. Дакша Саварні – син півбога Варуни. 10. Брама Саварні – син Упашлоки. 11.14. Рудра Саварні, Дхарма Саварні, Дева Саварні та Індра Саварні – сини, відповідно, Рудри, Ручі, Сатясаги та Буті. 329. А зараз, Санатино, послухай про юга-аватари – втілення, які приходять за певних епох. Передусім, юг є 4. Сатя-юга, Трета-юга, Два-пара-юга і Калі-юга. За 4 юг – Сатя, Трета, Два-пара та Калі – Господь втілюється в тілах 4 кольорів – білому, червоному, чорному та жовтому, відповідно до юг. Такі кольори втілень за різних епох. 331. Асанварана страйогясья грінатону югам тану суклоракта стата піта іданім кришнатам гата. Раніше ця дитина з'являлась у тілах 3 різних кольорів шкіри, відповідно до різних епох. Він мав білий, червоний та жовтий колір шкіри. А тепер він прибрав темний колір. Це вірші Шрімад-Бхагаватам 10.8.13. Його промовив Гаргамуні, проводячи для Крішни в домі Нанди Магараджі церемонію наречення іменем. Наступні 2 вірші також узяті із Шрімад-Бхагаватам 11.5.21 і 24. Крите шукла щатурбаху роджатило валкаламбара Крішна джіно павітакшан вібраданда камандалу. У Сатя-югу Господь приходив у білому тілі з 4 руками і збитим волоссям. Він вбирався в кору та шкуру чорної антилопи і носив священий шнур та вервицю з рудракші. Він тримав посух та глек і був брамачарі. Третаям рактаваранаса чатурбаху стрімекала гіраннікеша страйятма сруксруваддюпалакшана. У Трета-югу Господь приходив у тілі червоного кольору і з 4 руками. На його животі виразно помітні були 3 складки, а його волосся було золотаве. Його тіло проявляло ведичне знання. Він носив жертовну ложку, черпак та інші символи жертвопринесення. Як біле втілення, Господь навчав релігії та медитації. Являючи свою безпричинну милість, він дарував благословення Кардамі Муні. Пояснення. Кардама Муні був один із Праджапаті. Він одружився з Девагуті, дочкою Ману, і їхнім сином був Капіла Дева. Верховний Господь був дуже задоволений аскезою Кардами Муні і з'явився перед Кардамою Муні в білому тілі. Це сталося за епохи Сатя-юга, коли люди зазвичай вправлялися в медитації. Кришна дьяна коре лоука гьяна адікарі тритар дхарма джаггя корай рактабарна дхарі. За Сатя-юги більшість людей була на високому рівні духовного знання, їм було легко медитувати на Кришну. За Трета-юги обов'язком людей було складати великі жертви. До цього заохочував Бог особа в своєму червоному втіленні. За 2 пара-юги обов'язком людей було поклонятись лотосовим стопам Кришни. Тому Господь Кришна, з'явившись у тілі чорноватого кольору, особисто заохочував людей поклонятись йому. Два пари Бхагаванся Мапітаваса Ніджаюдга Шриватсаді Біранкайсча Лакшанайрупалакшіта. За 2 пара-юги Бог особа з'являється в тілі темного кольору. Вбраний у жовті шати, прикрашений самоцвітом Каустуба та знаком Шріваци, він тримає в руках свою зброю. Так описано його зовнішність. Пояснення. Цей вірш зацитовано із Шрімад-Бхагаватам 11.5.27. Колір шьяма – це не зовсім чорний колір. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур порівнює цей колір до барви квіток Атасі. Сам Господь Кришна з'являється в тілі темного кольору не за кожної 2 пари-юги. За інших 2 пара-юг до появи Господа Кришни, Верховний Господь, поширивши свою особу, приходив у тілі зеленуватого кольору. Це згадано у Вішнупурані, Гарівамші та Магабараті. 338. Намасте Васудевая, намах Санкаршаная ча, прад'юмная нерудхая, туб'ям Бхагавате намага. Я складаю шанобливі поклони Верховному Богові особі, що поширює себе у Васудеву, Санкаршану, Прад'юмну та Аніруду. Пояснення. Це молитва із Шрімад-Бхагаватам 11.5.29, яку промовив Карабаджана Муні у відповідь на запитання Магараджі Німі
царя Відеги щодо втілень залізних юг та методів поклоніння їм. Карабаджана Муні – це один із 9 югендр. Він зустрівся з царем і розповів йому про майбутнє втілення. 339. Цією мантрою поклонялись Господу Кришні за два параюги. За калі-юги обов'язок людей громадою співати святе ім'я Кришни. Пояснення. У Шрімад-Бхагаватам 12.3.51 сказано: «Калярадоша нідераджанна стіхі комагам гуна кіртана дева Кришна ся мукта банда парам враджет». Дорогий царю, хоча калі-юга сповнена вад, в ній є одна хороша якість. Ця якість полягає в тому, що просто повторюючи магамантру Гарі Кришна, можна звільнитись від матеріального рабства і піднятись до трансцендентного царства. Отже, за калі-юги Господу Кришні поклоняються, повторюючи Гарі Кришна, Гарі Кришна, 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 Гарі Гарі, Гарі Рама, Гарі Рама, Рама Рама, Гарі Гарі. Щоб поширити цей рух, Господь Кришна особисто з'явився як Господь Чайтанья Махапрабху. Це описано в наступному вірші. За епохи Калі Господь Кришна приходить у тілі жовтого кольору і в товаристві своїх відданих запроваджує Харінама Санкіртану, спів мантри Гарі Кришна. Так він роздає любов до Кришни широкому загалові. Господь Кришна, син Магараджі Нанди, особисто запроваджує релігійний обов'язок в епоху Калі. Він особисто співає і танцює в любовному екстазі, і тоді весь світ гуртом співає святі імена. Кришна варнам твіша Кришнам сангопангастра паршадам ягяй санкіртана праяйр яджанті сумедаса. За епохи Калі розумні люди співають гуртом, поклоняючись втіленню Верховного Бога, яке завжди повторює ім'я Кришни. Хоча тіло його не темне, він сам Кришна. Його супроводжують супутники, слуги, зброя та вірники. Цей вірш цитата Шрімад-Бхагаватам 11.5.32. Дивіться також Аділілу, 3 главу, 52 вірш. За інших трьох епох – Сатті, 3 та 2 пари – люди вдавались до іншої духовної практики. Всі результати, яких вони тоді досягали цими методами, за калі-юги можна досягнути просто повторюючи магамантру Гарі Кришна. 344. Калера доша нідераджан настіхє комагам гуна кіртана дева Кришна ся мукта банда парам раджет. Дорогий царю, хоча калі-юга сповнена вад, в ній є одна хороша якість. Ця якість полягає в тому, що просто повторюючи магамантру Гарі Кришна, можна звільнитись від матеріального рабства і піднятись до трансцендентного царства. Пояснення. Як уже зазначено вище, це вірш із Шрімад-Бхагаватам 12.3.51. Критея деято вішном третаям яджато макай два пари перечар'яям калота дарікіртанат. Все, що можна було досягнути за саття-юги, медитуючи на вішну, за трета-юги, складаючи жертви, і за два пара-юги, слугуючи лотосовим стопам Господа, за калі-юги можна досягнути, просто повторюючи магамантру Гарі Кришна. Пояснення. Цього вірша узято Шрімад-Бхагаватам 12.3.52. Тепер за калі-юги є багато лжепослідовників практики медитації, які уявляють собі яку-небудь вигадану форму і намагаються медитувати на неї. Медитувати стало модно, але люди нічого не відають про правдивий об'єкт медитації. Цей об'єкт вказаний тут. Яддхаятовішном. Треба медитувати на Господа Вішну чи на Господа Кришну. Так звані медитатори, не звертаючись до шастр, спрямовують свою увагу на безособистісні об'єкти. Господь Кришна засудив їх у Бхагавад-гіті 12.5. Клешоводикатарастейшама в'яктасактачетасам ав'яктагігатірдукам дейгабадбіравап'яте. Для тих, чий розум тяжіє до непроявленого, безособистісного аспекту Всевишнього, поступ дуже ускладнений. Втіленим істотам завжди важко досягнути успіху на цьому шляху. Не розуміючи, як слід медитувати, люди просто страждають, і їхня духовна діяльність не дає їм жодної користі. Цю саму ідею, яку висловлює даний вірш із Шрімад-Бхагаватам, можна знайти і в наведеному далі вірші з Вішну-Пурани 6.2.17, Падма-Пурани Утараканда 72.25 та Бріган Нарадія-Пурани 38.97. Дяям критеят
чан, як я й стритаям до парерчаян, ядапноті тадапноті калау санкіртя кешавам. Все, чого досягають, медитуючи за сатя юги, виконуючи ягі за трета юги, чи поклоняючись лотосовим стопам Крішни за два пара юги, досягають також за епохи Калі, просто оспівуючи славу Господа Кешави. Калім сабаджаян тярая гуна гя сарабагіна ятра санкіртани найва сарва сварту білав'яте. Люди високого рівня, що мають піднесені якості і цікавляться самою суттю життя, знають про переваги Калі-юги. Такі люди вшановують епоху Калі, тому що за цієї епохи можна розвинути духовне знання і досягнути мети життя, просто повторюючи Магамантру Гарі Кришна. Пояснення. Це вірш зацитований із Шрімад-Бхагаватам 11.5.36. Його промовляє великий мудрець Карабаджана Ріші, один із дев'яти югендр. Мудрець учив Магараджу Німі, що обов'язок людини – поклонятись Верховному Боговій особі, як того вимагає визначений для кожної окремої юги метод. 348. Як я казав раніше, коли описував втілення гун матеріальної природи, гуна-аватари, слід взяти до уваги, що цих втілень також безліч, і перелічити їх не до снаги нікому. Отже, я описав втілення за чотирьох різних юг. Вислухавши це все, Санатана Госвамі звернувся до Господа з прихованим натяком. Раджа мандри санатан будді брігаспаті прабур кріпати пуче асанкача моті. Санатан Госвамі був раніше міністром Навабху Сейншаха і, поза сумнівом, мав розум достоту як у брігаспаті, головного жерця райського царства. Отримавши безмежну милість Господа, Санатана Госвамі без вагань звернувся до нього з запитанням. Санатана Госвамі сказав: «Я дуже нікчемна жива істота. Я дуже ниций і не вмію поводитись. Як я розпізнаю, хто є втіленням за цієї епохи Калі?» Пояснення. Це дуже важливі вірші, що проливають світло на втілення Бога. Нині в світі, а нато в Індії, як ніколи багато негідників, що проголошують себе втіленнями Бога чи богинь. Так вони дурять і ошукують несвідомих людей. Виступаючи від імені широкого загалу, Санатан Госвамі представився несвідомою, низьконародженою людиною поганих звичок. Дарма, що він був найпіднесеніший з людей. Люди низького рівня не можуть визнати істинного Бога, але вони дуже радо визнають підробних богів, що вміють лише дурити несвідомих людей. Такі явища відзначають цю епоху Калі. Щоб навчити цих несвідомих людей, Шрі Чайтанья Махапрабху відповів на це запитання, як наведено далі. Прабокоге аннябатара шастра дориджані коліте аватар тайче шастравак'ямані. Шрі Чайтанья Махапрабху відповів: як за інших епох втілення розпізнають за вказівками шастр, так само слід розпізнавати втілення Бога і за цієї епохи Калі. Пояснення. Так, за словами Шрі Чайтанья Махапрабху, слід розпізнавати втілення. Шрімаротам Дас Такур каже: «Саду шастра гуру бак'я читете корія айк'я». Істинність тої чи іншої речі слід визначати на підставі слів святих осіб, духовного вчителя і шастри. Справжнє осереддя для такої оцінки – це шастра, явлене писання. Якщо духовний вчитель каже не те, що кажуть явлені писання, його не слід визнавати за вчителя. Так само, якщо свята особа каже не те, що каже шастра, це не свята особа. Шастра – це стержень всього. На жаль, нині люди не звертаються до шастр. Через те вони визнають за втілення негідників, і через це вони зробили втілення чимось дуже дешевим. Розумні люди, які тримаються настанов Шрі Чайтанья Махапрабху і настановачар'ї, істинного духовного вчителя, не визнають дури світа за Боже втілення. За Калі-юги єдине втілення – це Шрі Чайтанья Махапрабху. Лже втілення намагаються скористатися з приходу Шрі Чайтанья Махапрабху. Господь з'явився 500 років тому, граючи роль сина брамани з Надії, і поклав початок руху Санкіртани. Наслідуючи Шрі Чайтанья Махапрабху і нехтуючи шастру, негідники видають себе за втілення, а свої облудні вигадки проголошують релігією. Як ми вже казали багато разів, релігію може дати тільки Верховний Богособа.
З бесід, викладених у читанні Чаритамриті, можна зрозуміти, що за різних епох Верховний Господь запроваджує різні методи і різні релігійні обов'язки. За цієї епохи Калі єдине втілення Крішни – це Шрі Чайтанья Махапрабху. І він запровадив релігійний обов'язок Калі-юги – повторення Магамантри Гари Крішна. Гари Крішна, Гари Крішна, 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 Гари Гари, Гари Рама, Гари Рама, Рама Рама, Гари Гари. 353. Ведичні писання, що їх уклав всезнаючий Магамуні В'ясадева, дають вичерпні свідчення про всі аспекти духовного буття. Тільки через ці явлені писання зумовлені душі можуть отримати знання. Пояснення. Люди, яким бракує розуму, намагаються вимудрувати якесь знання, вигадуючи щось своїми мізками. Це не приведе насправді до знання. Знання – це шабда прамана, свідчення ведичних писань. Шрілу В'ясадеву називають Магамуні. Також його називають Веда В'яса, тому що він уклав численні шастри. Він розділив веди на 4 частини – Сама, Ріг, Яджур та Атхарву. Також він розгорнув веди у 18 Пуран і підсумував ведичне знання у Веданта-сутрі. Крім того, він створив Магабарату, яку визнають за 5-ту веду. Бхагавад-гіта являє собою частину Магабарати. Отож, Бхагавад-гіта – також ведичне писання – Смріті. Деякі ведичні писання називають Сруті, а деякі – Смріті. Шіла Рупа Госвамі радить у Бхактірасамрита-сінду 1.2.101. Шруті Смріті Пурана ді панчаратра відгім віна айкантикі гарер бхактір утпате яйва калпате. Якщо людина не засновується на шастрі, Шруті Смріті і Пуранаді, то її духовна діяльність просто турбує суспільство. Нині немає такого царя чи уряду, який міг би правильно спрямовувати людей. І через це в суспільстві запанував повний хаос в усьому, що стосується духовного життя. Користуючись із цього хаотичного стану, з'явилось багато дорисвітів, які проголошують себе втіленнями Бога. Внаслідок цього всього, все суспільство, не стримуючись, віддається гріховній діяльності, як оце незаконний секс, вживання дурманних речовин, азартні ігри та м'ясоїдство. Спосеред загалу грішників виходить багато так званих втілень Бога. Таке становище гідне щонайбільшого жалю і насамперед, коли це стосується Індії. 354. Справжнє втілення Бога ніколи не каже «Я Бог» чи «Я втілення Бога». Великий мудрець В'ясадева, знаючи все суще, вже записав ознаки аватар у шастрах. Пояснення. У цьому вірші чітко сказано, що справжнє втілення Бога ніколи не проголошує себе справжнім втіленням. Розпізнати, хто аватара, а хто ні, можна за ознаками, записаними в шастрі. Яся аватара г'яянте шаріріша шаріріна тайстайр атуль'я тішаяйр вір'яйр дехішва сангатай. Господь не має матеріального тіла, але він сходить між людей як втілення у своєму трансцендентному тілі. Тому нам дуже важко зрозуміти, хто є втілення. Тільки за надзвичайною могутністю та небувалими діяннями, які не до снаги втіленим живим істотам, можна частково розпізнати втілення Верховного Бога особи. Це цитата із Шримад-Бхагаватам 10.10.34. Сваруплаккан арататасталаккан ейдуйлаккане васту данемуніган. Великі мудреці розпізнають той чи інший об'єкт за двома ознаками – за особистими якостями і зовнішніми якостями. Зовнішність, природа і форма – ось особисті якості. Знання про його діяльність становить підставу для визначення зовнішніх якостей. Шіла В'ясадев описав Верховного Богоособу за цими ознаками у вступі благовісті на початку Шрімад-Бхагаватам. Джанмад'яся ято наядітарата щартеша біг'я сварат тейне брамгрідая адікаває мох'ям тія цурая те джоварім рідам ята вінімаю ятра трісаргом ріша дамна свейна садані растакухакам сат'ям парам дхімахі. О, мій Господи! Я шанобливо схиляюся перед Тобою, Шрі Крішно, Сину Васудеви, всепроникаючий Божий особо. Я медитую на Господа Шрі Крішно, тому що Він – абсолютна істина, первинна причина всіх причин у творенні, підтриманні і знищенні проявлених Всесвітів.
Він знає, прямо чи не прямо, що відбувається у всьому проявленому. І він є незалежний, бо немає іншого начала, крім нього. Саме він вклав на початку творення ведичне знання у серце Брамаджі, першоствореної живої істоти. Він вводить в оману навіть великих мудреців та півбогів. Так збиває з пантелику оманний образ води, що з'являється у вогні, чи образ землі на воді. Тільки він є причиною того, що тимчасово проявлені через взаємодію трьох гун природи матеріальні всесвіти видаються дійсними, хоча насправді нереальні. Отже, я медитую на нього, Господа Шрі Крішну, що вічно перебуває у трансцендентній обителі, яка завжди вільна від ілюзорних образів матеріального світу. Я медитую на нього, бо він є абсолютна істина. Пояснення. Цей вірш, зацитований із Шрімад-Бхагаватам 1.1.1, словами Джанмад'ясья-ята, пов'язує Шрімад-Бхагаватам із Веданта-сутрою. Тут стверджено, що Верховний Богособа Васудева – це абсолютна істина, що перебуває поза матеріальним творінням. Це визнають усі ачар'ї. Навіть Шанкарачар'я, найпіднесеніший з імперсоналістів, каже на початку свого коментаря до Бхагавад-гіти «Нараяна паров як тат». Коли матеріальне творіння ще не проявилося з Магататви, його називають ав'якта, а коли воно виходить із цієї сукупної енергії наяв, його називають в'якта. Нараяна, Верховний Богособа, поза цією в'якта-ав'яктою, проявленою і непроявленою матеріальною природою. Це головна якість Верховного Богособи, коли він сходить у тому чи іншому втіленні. Крішна каже Арджуні, що хоча вони обидва народжувались багато разів до того, Крішна все пам'ятає про свої попередні з'явлення, тим часом як Арджуна – ні. Крішна поза космічним творінням, і тому в силу свого високого становища здатний пам'ятати все минуле. Все в матеріальному творінні має матеріальне тіло, але Крішна, що перебуває поза матеріальним створеним космосом, має вічне і незмінне духовне тіло. Він вклав ведичне знання у серце Брами. Хоча Брама – найважливіша і найвища особа у Всесвіті, він не міг пригадати, що робив у попередньому житті. Крішні довелось нагадувати йому про це із серця. Коли Господь Крішна в такий спосіб надихнув Господа Браму, той зміг створити цілий Всесвіт. Пам'ять Господа про всі події минулого і те, як він надихнув Господа Браму творити, служать яскравими прикладами якостей, що називаються Сварупа Лакшана і Татаста Лакшана. 360. У цьому зверненні з Шрімад-Бхагаватам слово «парам» вказує на Господа Крішну, Верховного Бога-особу, а слово «саттям» вказує на його особисті якості. У цьому вірші сказано, що Господь – творець, покровитель і нищитель космічного прояву, і що Він дав Господу Брамі силу творити Всесвіт, наділивши його ведичним знанням. Також тут сказано, що Господь прямо і непрямо свідомий всього, і що Він знає минуле, теперішнє і майбутнє, а його особиста енергія відокремлена від маї ілюзорної енергії. Всі ці дії становлять його поверхові ознаки. Великі святі розпізнають втілення Верховного Бога особи за цими двома ознаками, що називаються сварупа і татаста. Так слід аналізувати всі втілення Крішни. Втілення Господа стають відомі світові тому, що коли вони з'являються, люди можуть звернутися до шаст і розпізнати головні ознаки втілення – сварупу і татасту. Так великі святі впізнають втілення. Санатана Госвамі сказав, колір тіла особи, в якій можна побачити якості Господа, жовтий. Його діяльність включає в себе поширення любові до Бога і спів святих імен Господа. Такі ознаки вказують на втілення Крішни за цієї епохи. Будь ласка, підтвердіться напевно, щоб усі мої сумніви розвіялись. Пояснення. Санатана Госвамі хотів упевнитись у тому, що Шрі Чайтанья Махапрабху втілення Крішни за цієї епохи. Згідно з шастрами за Калі-юги, Господь з'являється в тілі золотого чи жовтого кольору і поширює любов до Крішни та рух Санкіртани. У повній відповідності зі словами шастр та святих, Шрі Чайтанья Махапрабху яскраво проявляв ці якості. Тому було очевидно, що Шрі Чайтанья Махапрабху – це втілення Крішни. Його якості засвідчували шастри і визнавали святі особи. Шрі Чайтанья Махапрабху не міг спростувати аргументи Санатани Госвамі, і тому відповів на це запитання мовчанкою, не прямо підтверджуючи слова Санатани. З цього ясно видно, що Шрі Чайтанья Махапрабху був безпосереднє втілення Господа Крішни. Шрі Чайтанья Махапрабху відповів, «Санатано, облиш свої мудровані хитрощі.
Зараз послухай уважно опис Шактявеша аватар. Існує безліч Шактявеша аватар Господа Крішни. Я опишу найголовніші з них. Шактявеша дуїрупа мук'я гона декі сакатакті аватар абгасе вібуті лікі. Вповноважені втілення бувають двох категорій – головні та похідні. Головні дістають могутність безпосередньо від самого Верховного Богоособи, і їх, власне, називають втіленнями. Похідних Верховний Богоособа наділяє могутністю непрямо, і вони відомі як вібуті. Деякі з Шактівеш Аватар – це четверо Кумар, Нарада, Магарадж Прітху та Парашурам. Коли жива істота отримує від Господа повноваження діяти як Господь Брама, її також зараховують до Шактівеша Аватар. Господь Шеша в духовному світі Вайкунти і Господь Ананта в матеріальному світі, що тримає на своїх каптурах незліченні планети – це два головні вповноважені втілення. Немає потреби перераховувати інших, тому що їх безліч. Санакади гьяна сакти, наради сакти, бакти, брамая срішти сакти, ананте бхударан сакти. В чотирьох Кумар була вкладена сила знання, а в Нараду – сила відданого служіння. В Господа Браму була вкладена сила творити, а в Господа Ананту – сила тримати незліченні планети. Сешесо севан шакти притуте палан парасураме душтанасак бір'ясан чаран. В Господа Шешу Верховний Богособа вклав силу особисто прислуговувати йому, а в царя Прітху – силу правити землею. Господь Парашурама дістав силу вбивати негідників та лиходіїв. Пояснення. Крішна каже в Бхагавад-гіті 4.8: Парітранає садуна вінашає чадушкритам. Іноді Господь наділяє якого-небудь царя, як оце Прітху, своєю силою правити і дає такому царю здатність вбивати негідників та лиходіїв. Такою самою силою він наділяє такі втілення, як от Парашурам. Гьяна сактяди калая ятравішто джанардана та авешані гад'янте джіва ева магаттама. Коли Господь присутній в комусь частиною якоїсь із своїх енергій, цю живу істоту, що представляє Господа, називають Шактявеша аватарою, тобто втіленням, наділеним особливою силою. Цей вірш вміщено в Лагу Бхагаватамріті 1.18. Як пояснено в 11 главі Бхагавадгіти, через особливі сили, відомі як вібгуті, Крішна поширюється в численних особистостях усім Всесвітом. Пояснення. Як поширені окремі сили Майі, пояснено в Шрімад-Бхагаватам 2.7.39. Яд'яд'юбутимацатвам срімадурджитамейвава тетадейва вагачатвам мамате джумшасамбавам. Знай, що всі прекрасні, величні і славетні явища постають лише з іскри моєї могутності. Це слова Крішни в Бхагавад-гіті 10.41. Атава багунайте на кінгяте на таварджуна віштабя гамідам кріцна мекам шенасті то джагат. Але, Арджуно, навіщо знати це все в подробицях? Однією лише часткою себе я пронизую і підтримую увесь цей Всесвіт. Це також слова Крішни в Бхагавад-гіті. 10.42. 377. Отже, я пояснив тобі втілення, наділені особливими повноваженнями. А зараз послухай, будь ласка, про якості, що відзначають дитинство, отроцтво і юність Господа Крішни. Як син Магараджі Нанди, Господь Крішна за своєю природою уособлює ідеал кішори – юності. Він воліє проводити свої розваги в цьому віці. Перед тим, як з'явитися самому, Господь спонукає з'явитися таких своїх відданих, як от його матір, батько та близькі супутники. Після того він з'являється сам, немовби народжуючись і ростучи з немовляти в дитину, а тоді поступово в юнака. Дваясо вивідгатве пісара бактирасашрая дхармі кішора еватра нітяліла віласаван. Верховний Богособа вічно насолоджується собою і являє собою притулок всіх різновидів відданого служіння. Хоча він може бути різного віку. Вік, який зветься Кішора, початок юності, найліпший з усіх. Цей вірш уміщено в Бхактірасамрита Сінду 2.1.63. Путана ванаді джата ліла кане кане, соба ліла ниття пракат каран анукраме. З'явившись, Господь Крішна щомиті проявляє різні розваги, починаючи з убивства Путани. В
Він проявляє всі ці розваги вічно одну по одній. Кожна мить із розваг Крішни завжди проявляється в якомусь із незліченних всесвітів. Усіх всесвітів не злічити, але кожна з розваг Крішни щомиті проявляється, як не в одному всесвіті, то в іншому. Отже, Господні розваги, наче потік води Ганги. Так син Махараджі Нанди проявляє всі розваги. Господь Крішна проявляє розваги в дитинстві, отроцтві та на початку юності. Коли він досягає ранньої юності, він залишається в цьому віці вічно, проводячи танець раса та інші розваги. Пояснення. Наведене тут порівняння цих вікових категорій дуже цікаве. Крішна не росте як звичайна людина, дарма що проявляє розваги дитинства, отроцтва та ранньої юності. Коли він досягає віку ранньої юності, кайшора, він далі не росте і не старіє. Він просто залишається у віці кайшора. Тому в Брама-самхіті 5.33 його названо Навайована. Адвайта матчутам анадім анантарупам ад'ям пурана порушам навайованам ча вейдишу дурлабам адурлабам адма бактав говіндам аді порушам тамахам баджамі. Ця навайована рання юність становить вічну трансцендентну форму Крішни. Крішна ніколи не росте далі за навайовану. 385. Нітяліла Крішнер, Сарашострикой, будьте на параліла кемоне нітягой. Описи вічних розваг Крішни містяться в усіх явлених писаннях, але залишається незрозумілим, як вони можуть тривати вічно. Я наведу приклад, який допоможе людям зрозуміти вічність розваг Господа Крішни. Ці розваги можна порівняти із зодіаком. Сонце, день і ніч рухається через зодіак, один по одному перетинаючи океани між сімома островами. За ведичними астрономічними обрахунками, один оберт сонця триває 60 данд або 3600 пал. Сонце піднімається поступово, і його рух вимірюють проміжками по 60 пал. 60 пал дорівнюють одній данді, а 8 данд становлять одну прагару. День і ніч поділяють на 4 прагари. 4 прагари триває день і 4 ніч. Через 8 прахар сонце сходить знову. Як є орбіта сонця, так і є орбіта розваг Крішни, що проявляються одна за одною. За життя 14 ману ця орбіта проходить через усі всесвіти, аж поки повертається назад. Так Крішна переходить зі своїми розвагами через усі всесвіти з одного до іншого. Крішна залишається в одному всесвіті 125 років і насолоджується за цей час розвагами у Вріндавані та у Двараці. Цикл його розваг обертається, наче вогняне кільце. Так, Крішна одну по одній проявляє свої розваги в кожному всесвіті. Крішна проявляє свої розваги, з'явлення, дитинство, отроцтво і юність, починаючи з убивства Путини і закінчуючи Маушалалілою, знищенням династії Яду. Всі ці розваги йдуть одна за одною в кожному всесвіті. Усі розваги Крішни тривають безупину, і тому щомиті кожна з розваг існує в тому чи в іншому всесвіті. Отож, веди і пурани називають ці розваги вічними. Духовна обитель Голока, що містить пасовище для корів Сураві, так само щедра і могутня, як Крішна. З волі Крішни предвічні Голока та Гокула Дхами проявляються разом із ним у всіх всесвітах. 397. Вічні розваги Крішни безупинно тривають на первинній планеті Голока Вріндавана. Ці самі розваги, одна по одній, проявляються в матеріальному світі в кожній браманді. Пояснення. Це складне пояснення розваг Крішни висвітлює Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур. Розваги Крішни завжди відбуваються в матеріальному світі в якомусь із численних всесвітів. Ці розваги проявляються у всіх всесвітах по черзі, як, відзначаючи час, небом рухається сонце. В якійсь мить прихід Крішни може проявлятися в одному всесвіті, а вже наступної миті розвага його народження проявляється в наступному всесвіті. Після того, як вбивство Путини проявилось у цьому всесвіті, воно проявляється далі в іншому. Так усі розваги Крішни вічно існують і на предвічній планеті Голока Вріндавана, і в матеріальних всесвітах. 125 років, що за відліком нашої сонячної системи становлять тривалість життя Крішни, дорівнюють для нього одній миті. Одної миті ці розваги проявляються в одному всесвіті, а наступної миті вони проявляються в наступному всесвіті. Всесвітів безліч, і Крішнані розваги мить за миттю проявляються у всіх цих всесвітах. Як це відбувається, вдало пояснено на прикладі із рухом сонця по небі. Як сонце протягом дня з'являється і зникає, так Крішна з'являється і зникає в незліченних всесвітах.
хоча здається, що сонце сходить і заходить, воно завжди де-небудь сяє над землею. Так само, хоча здається, що Крішнані розваги з'являються і зникають, вони постійно існують, як не в одній Браманді Всесвіті, то в іншій. Отак усі Ліла і Крішни одночасно присутні в незліченних Всесвітах. Ми своїми обмеженими чуттями не здатні це побачити. Тому вічні розваги Крішни нам дуже важко зрозуміти. Щоб зрозуміти, як вони відбуваються, треба зрозуміти цю аналогію з Сонцем. Хоча Господь постійно проявляється в матеріальних Всесвітах, Його розваги вічно відбуваються і на предвічній Голоці Вриндавані. Тому ці розваги названо Ніття-ліла – вічно присутні розваги. Ми не бачимо, що відбувається в інших Всесвітах, і тому нам трохи важко зрозуміти, як Крішна проявляє свої розваги вічно. За один день Брами існує 14 ману, і така сама міра часу існує в інших Всесвітах. Крішнені розваги проявляються один раз протягом часу, за який змінюється 14 ману. Хоча зрозуміти вічні розваги Крішни таким чином дещо важко, ми повинні погодитись із судженням ведичних писань. Існує два розряди відданих – садака, що вдосконалюється, і сідга, що вже досконалий. Що стосується до тих, що вже досконалі, то Господь Крішна каже в Бхагавад-гіті 4.9 «Тектвадегам пунарджан манайті мамейті сорджуна». Покинувши це матеріальне тіло, такий відданий іде до мене. Покинувши матеріальне тіло, досконалий відданий народжується на світ із лона Гопі на планеті, де проходять розваги Крішни. Це може бути або в цьому Всесвіті, або в іншому. Про це написано в Уджвалані Ламані, до якої написав коментар Вішуна Чакраварті Такур. Коли відданий досягає досконалості, він потрапляє до Всесвіту, в якому проходять розваги Крішни. Вічні супутники Крішни йдуть за ним всюди, де Крішна проявляє свої розваги. Як сказано раніше, спочатку з'являються батько і матір Крішни, а тоді й інші його супутники. Покинувши матеріальне тіло, досконалий відданий також йде спілкуватися із Крішною та іншими його відданими. 398. Браджа Крішна сарва ісварія пракасе пурнатам пурідвая парайоме пурнатара пурнам. Крішна – довершений у духовному небі, Вайкунці, довершеніший у Матхурі та Двараці і найдовершеніший у Вріндавані, в Раджі, де він проявляє всі свої щедроти. Пояснення. Це підтверджує наведений далі вірш із Бхактірасамрита Сіндху 2.1.221.223. Арі пурнатама пурна тара пурна іти трідга срешта мадяриві шабдайр натєя паріпат'яте. У драматичній літературі це характеризують термінами «довершений», «довершеніший» та «найдовершеніший». Так Господь Крішна проявляється на три способи – як досконалий, досконаліший і найдосконаліший. 400. Пракасі та кілагуна смріта пурнатама будай – Асарва в'янджака пурна тара пурнол падаршака. Коли Верховний Богособа не проявляє всі свої трансцендентні якості, його називають досконалим. Коли проявлені всі його якості, але не повною мірою, його називають досконалішим. Коли він проявляє всі свої якості повною мірою, його називають найдосконалішим. Таке судження всіх великих учених з науки відданого служіння. Кришнася пурнатамата в'якта будгокулантаре пурната пурнатарата дварака натурадишу. Найдосконаліші якості Кришни проявлені у Вриндавані, а його досконалі та досконаліші якості проявлені у Двараці та Матурі. Господь Кришна – це найдовершеніший верховний богособа, що перебуває у Вриндавані. Всі його поширення в інших місцях або просто довершені, або довершеніші. Отже, я коротко описав тобі прояви трансцендентних форм Крішни. Ця тема така широка, що навіть Господь Ананта не здатний повністю її вичерпати. Трансцендентним формам Крішни немає краю і ліку. Все, що я пояснив, це тільки побіжний погляд. Це все одно, що показувати на місяць через гілки дерева. Кожному, хто слухає або читає ці описи поширень тіла Крішни, безсумнівно, дуже пощастило. Хоча це важко збагнути, все-таки з цього можна дістати певне розуміння різних аспектів тіла Крішни. 406. Шіру парагоната паде джараш, чайтанне чарітам, ритакоге Крішна даш. Молячись при лотосових стопах Шірупи та Шірагонати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішна дас,
розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамрити Мадхья Ліли 20 глави, що описує, як Санатана Госвамі зустрівся з Господом у Варанасі і отримав від нього знання про абсолютну істину.